вухо владнає, владнає негаразди. Сподіваюся, він це зможе зробити якомога швидше. Зараз мене чутно? Чутно, чутно. Все нормально? Ну так, якось не дуже добре чутно. Дуже добре зараз. Але принаймні чутно. Але принаймні чутно. Я вибачаюсь, добрий день, шановні глядачі. Зараз я швиденько, мене чомусь раптом в Діскорді перестав працювати нормально мікрофон. Зараз дайте мені час. Ну, буває, ми даємо час. Так, нема питань, Олексій, все в порядку. Я тим часом буду коментувати драфт. Отож, Веномансер та Тайні, друзі, від Cyber Legacy з'являється два метових сильних герої. Веномансер навіть на ФП, і ще й і Faceless Void до всього того в компанію виглядає це вже дуже і дуже непогано. Скоріше за все, що це навіть буде мідовий Веномансер для Меджикала, може таке бути, або віддадуть його на трієчку для Блізі. От, є такі можливості. Ну, а відповідь Clockwork, ДПшка і Вінтер Віверна. Clockwork, ДПшка і Вінтер Віверна. Clockwork четвірка, ДП, напевно, в мід. І Вінтер Віверна, до речі, останнім часом почала все частіше з'являтися. І, власне, приємно, по-перше, що вона з'являється, тому що трошки вже почали за ці 9 днів піднадоїдати одні й ті самі герої, а от Вінтер Віверна виносить якусь свіжинку. Так, давай ще раз. Чутно нормально? О, чутно нормально. Добре. Трошки тихо, але я тебе підкручу собі, і все буде добре. Можу я підкрутити все трішки, тому що я зробив навмисно тихіше. Ага, так, все чудово. Можеш зробити, я ще в себе трішки добавив. Ага, зробити... чудово. Все. Так. А добрий день, шановне товариство, добрий день Андрію. І доброго. Що ми бачимо? Це у нас друга гра, да, в Дівані Дивізіоні, виходить. Так, у нас уже другий матч. Щойно був перший матч так. В групі Б, тепер так. Група А. Саме так, саме так. І що ти скажеш по цим гарним хлопцям? Мені дуже подобається назва команди, яка внизу. Вольдеморт? Так. Вольдеморт. А їхній прапор? Їхній прапор теж красивий. Ось, так що я думаю... Чудовий. Що це чудовий, так. Ось. Так, ну що тут, у нас ДПшка, Вінтер Віверна, я так розумію. А ДПшка тут на яку позицію йде? Це четвірочка? ДПшка? Ні. ДПшка, я думаю, буде у нас центральна лінія. Зазвичай зараз її пікають, її раніше... полюбляли взяти на п'ятірку, от, особливо така команда як Fly to Moon, але зараз це зазвичай центральна лінія ДПшка. Угу. От, і Дровка, ти вже недавно, до речі, ми бачили Дровку з тобою, якраз коментували. Керрі Дровка буде. Угу. От, Венгу, до речі, підблокували молодці Cyber Legacy, бо Дровка і Венга це дуже, дуже потужна комбінація, дуже класна лінія. Я дивлюсь, Doom з бані не вилазить, так? А Doom з бані взагалі не вилазить. Doom просто вилазить. Постійно в бані, і дуже сильний герой, дуже справді сильний герой. Ну і Вольдеморт, ти бачиш, підбанили також Фенікса, це теж такий герой, який дуже часто з'являється. Це два найпопулярніші зараз, найпопулярніші персонажі. Ну і останній бан Пугна, герой, який мені не давав спати останніх декілька днів, тому що просто я почав його засвоювати, він мені сподобався. Ага. Дуже багато я, ну як за два дні там я зіграв на ньому матчів, мучився, брав його в гільдії для того, щоб виконувати місії, це капець. Молодець. Це просто так, дуже складно, але я, знаєш, черговий раз насолодився дотою з точки зору того, що кількість героїв, кількість їхніх можливостей, те, що вони можуть робити, це насправді дуже, дуже така, знаєш, велике поле для навчання і для... просування далі. Андерлорд, ну, знову ж таки, один з моїх улюблених героїв, дуже сильний, як на мене. Угу. Знову, тут теж цікаво, на яку позицію він піде, тому що трійка. Я розумію, що... Трійка. Так, трійка Андерлорд, ага. Скоріше за все. Ось, варто, до речі, я забув сказати найголовніше, що в нас Волдеморти грають сьогодні з заміною, у них раніше був Раджікс на керрі, а сьогодні в них гравець Дурачо заміняє, власне, його. І я не маю інформації, чи це тільки на сьогодні,
Чираджікс left команду Voldemort. І тут я не знаю, цієї інформації не було. От, але зверху є класна комбінація. Faceless Void плюс Джакіро. Faceless Void ставить купол, туди кладеться макрапірка від Джакіро. І ізігра. От, так, на папері мала би бути. Ось. Spirit же в нас не грають на нашому турнірі, правильно? Team Spirit – ні. Team так. Spirit не грають. В Team Spirit зараз взагалі по Доті ну, немає активного ростеру. От, останні... Хоча зазвичай, от я пам'ятаю, спіріти завжди в Доті були. Завжди, завжди були так, в Доті, але на даний момент, власне, в них ростеру як такого немає. Ну, з тих гравців, яких офіційно, типу, не кікнуло, це якраз, власне, Дурачо, типу, він досі там числиться. Mm-hmm. От, і ще два, Ергон і Міша. От. Mm-hmm. Але ну, напевно, може на контракті, і, ну, так, скажу за це, просто, ну, я вже не перший раз помічаю, що, що гравець, який належить одному колективу, грає там під іншим, але завжди в нього залишається якісь... Незрозумілі теги. Це ще проблема Доти і проблема гравця, який просто, наскільки я знаю, це досить легко можна змінити, і це не, ну, але якщо в нього контракт, то він може це і не міняти, в принципі. Ну так, напевно, він має бути навіть за контрактом, має так виглядати. Так, Олексій, насправді, очевидно, що Cyber Legacy фаворит в цьому матчі, тому що, ну, банально, це кіберспортивна організація, всі відомі гравці, троє з яких зовсім нещодавно грали в Na'Vi, це Magical, Slayer і Blizzy. От, Кумен, який теж зовсім нещодавно в Virtus.pro грав. Тобто це все імениті гравці. Що стосується Voldemort, це дуже скілові паб-гравці, дуже хай-хай рейтинг, і вони показали на цій кваліфікації, що вони можуть. Тому, можливо, нас навіть чекає цікаве протистояння, Олексій. Так, побачимо. Андрій, слухай, таке питання. Мене, пам'ятаєш, ти казав зробити в налаштуваннях по звуку, поставити голос команди і відкрити ефір? Так, а, було ось, таке. Мене чомусь відкрити ефір, відкрити ефір команді. Команді і мут кокастера. Там є таке. Мут колеги-коментатора. Приглушити колего-коментатора. Так, все. Угу. Все ніби так. Нормально. Так. Впорались. Ну що, тут у нас, судячи з усього, буде біка зараз зверху за верхню руну? Судячи з усього, щось ніби так. Натякають. Ну так, Вальдемар тут активно трьох пішла вже у нас зарубка. Так, може там постраждати Тайні. До речі, скоріш за все, а хоча ні, вирішили далі його не підпушувати, і тут врешті-решт у нас 2 на 2 біка. Ну, забирають руни верхні хлопці з Cyber Legacy, і також забирають одну знизу. Це, власне, Void, Faceless Void. Так, але дуже просіли по ХП Cyber Legacy. І тут ще насправді нічого не закінчилося. Battery Assault, йол, його тосом закидають до Слеєра. Продовжують вони тут рубатися, ну але... ТП-аут, навіть просто робить дурачо, нічим збити. Ну, отак от. Так, ну що, такий початок нам говорить про те, що зараз буде бійка. Так, сподіваємось, що буде. Постійно. Постійна бійка. Інста... От дурачо. Ой-ой-ой, диви, зараз буде ФБ, ні? Ну трішки, геть, зовсім пішло! Зайшло! Є, Blizzy. Робить фраг, до речі, на дурачіо. А так, знизу у нас також відбулось... Ні, це тут... це дровка тут добили, і Веномансера ще щойно добив йол. Ось, так що в підсумку це 2-1, але ФБ за командою Cyber Legacy. Вбили вони керрі. Ну, непогано. Таки весь цей початковий... Файт не закінчився нічим. І найгірше зараз цього всього, Олексій, що дровка йде пішки на лінію, тому що вона перед тим телепортувалася. І вона так, втрачає багато часу. Та, це керрі, який не фармить. Дуже погано. Побачимо. Вже були в нас ігри, де старт не дуже хороший був для керрі, а потім все оберталось по-іншому. Ну, побачимо. Тут поки що... Поки що. Ну, вже третього рівня, да, у нас Clockwork.
Це, в принципі, непогано, але враховуючи те, що він тут п'ятірка в даному випадку, правильно? Так, і що до нього приходить його керрі першого рівня, то він трошки плаче, цей Clockwork так. Гейль. І Clockwork зараз просто помре. Так. І дурачо, всі шанси має зараз теж померти, насправді. Але там кулдауни, окей, можливо, навіть вижу. Хоча, я думаю, задайвлять за ним до кінця, так. От тобі дровка першого рівня. Ну, що вона може зробити? Да. Це провал повний. Такий початок не дуже приємний. Це повний провал. Він тут віддається ще вежі тайні, щоб просто поновити запаси своїх ресурсів. Це гірше і не придумаєш, Олексій, просто насправді. Я собі уявляю. Перший рівень дровка. Окей, третя хвилина. І пауза. О, паузи, класика. Так, Бетік у нас на центрі, він стоїть проти ДПшки, там по левелам ми бачимо тільки Magical щойно отримав четвертий, ну тут скоро вже і ДП добере своє, по кріпам. Кума на 15 на 0, він там проти Андерлорда, ну тут така забекла боротьба, насправді, я дивлюсь, вони один одного нормально так. Весь, то всі фраги зроблені на горі, але внизу то теж відбувається екшон. Ну так, вони тут теж один одного намагаються пробивати. Цікаво, що, власне, Magical трошки вже вищий рівень, але тут йдуть ще пару кріпів до Віша, тому він, в принципі, мав би теж його взяти. Оцей от бетрайдер мідовий постійно, він, знаєш, це такий герой, який лінію типу має вигравати, але потім в певний момент його імпакт трішки зменшується. Ну, але є Воїд, є Веномансер, який там буде всіх отрутою гнобити, так що, в принципі, можливо, все буде і добре. Так, так. Так, пішли контракти на Бетіка. Чому? Хтось образився? Не знаю, просто хочуть вбити бетрайдера мідового. От. Ну, так веселіше грати, напевно, їм. Не знаю. От на нижній лінії, теж ти говорив, тут теж один одного пробивають постійно. Так, але Андерлорда насправді складно. Тут він і дуже такий хлопець не тоненький, ХП багато, його складно взагалі бити. Та, спочатку. І плюс його Firestorm, це завжди така, знаєш, він гарно може блокувати. Ну, потенційно так, ніхто не хоче заходити в Firestorm і битися зонить просто такого героя. Так, ну, я багато, по-моєму, більше з усіх взагалі матчів зіграв на Андерлорді. А на топі вбивають Йола. Дуже і дуже непогано все тут. Чого хоче вбити Блізі? Непогано. Непогано, він зміг зробити кіл відповідь. І невже він ще й Бігнома доб'є? Дровка тут. Красунчик. Це зараз так. Хороший момент для неї. Ну, може варто взагалі погнатись за Тіні? Ну, зараз це Clockwork може зробити, ні? Ну, в Тіні там так. Просто Евелич можна отримати в обличчя і все. І дровка завершиться, так що... Clock робить мою улюблену роботу, яку я постійно роблю на п'ятірці, відвожу кріпів. Правильно, дуже правильно улюблена. Робиш. Я сьогодні взагалі, мені здається, що за рахунок цього була лінія, не пам'ятаю, ким я грав, по-моєму, Грімстроком. Була лінія проти мене, Легіонка і не пам'ятаю хто. Так вони взагалі бігали, і Огр. Вони взагалі бігали, спочатку не могли усвідомити, що відбувається, потім прийшли, потім я почав. Я там, коротше, такі були в мене, знаєш, нове, як нове розуміння доти відкрилось для мене черговий раз. Ні, дуже прикольно, дуже мені подобається все, що відбувається. Тут, уже якраз таки кріпів намагається забрати на себе Андерлорд знизу. Тут Magical так, постійно відбувається по всім фронтам мапи, так, насправді. Так. Тут Magical чуть не вбила ДПшка, на центрі він відступив. На Firefly зміг вилетіти на текстури. І Slayer 30 здоров'я залишається в нього. Dual Breast, там дроку на топі знову вбили, але нас тут внизу нік в проблеми у нього, і Void забирає його також. Ну, бачиш, і по бугі проходять, невже вони і Андерлорда тут спробують щось забрати? Зараз є... сьома допоможе, диви. В Джакіра є манго, так? Так, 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 так. Ой-ой-ой, як боляче, Андерлорду дуже баш, не хочеться гинути. Баш, помирає. Єбой. Вау, і Slayer також вежі віддасться, знову фаст ТП на базу. Дуже добре.
Дуже. І він ще й пітьмаю, ну, тобто, ніхто ніякої шкоди йому не наносив. Така штука, якщо ти віддаєшся вежі, і останніх 20 секунд тебе не бив герой, то на центральній лінії контракт виконано. Так, ДПшка з'їла буквально тут Бетрайдера. Взагалі, при тому по ХП ніби все було непогано, здавалося, що Бетрайдер зможе втікти спокійно, але ні. Так, вона використала перший екзорцизм, на її хасташий до того, і баліста, і вона зараз ще й вежу тут спушить трішки, але гліф активовується, і екзорцизм завершився, ну так, не дуже. Вчасний гліф, і все. Знизу знову рубаніна. Екшон. На топі Клокверк знову закриває в коках двох людей, але йому боляче. Біг на Мевеледж заряджає, і це мінус. Ну, бачу, вони от продовжують тут вбивати. За рахунок цього початкового бусту. Хоча дровка молодець, вирівнялася трошки по левелу. Ну, так, я тільки хотів сказати, що не дивлячись на те, що старт був не дуже, зараз уже більш-менш все непогано. Так, а що по кріпам? А по кріпам трошки біда. І якщо глянути на Networks, то бачимо, що у Войда 300, а у Дровки 2600. 500 золота вже між ними різниці. Між керрі команд. Так, і 15 кейпів. Так, ну але це все ще можна, в принципі, спробувати наздогнати. Знову контракти. Хейтять Magic, але просто. Черговий контракт, ДП на нього кидає. Намагаються якось вивести з рівноваги, напевно. Дезмораль. Так, ну Андерлорд тут продовжує розважатись, не дивлячись на те, що він майже два левели програє тут Войду. Ой, ну, зараз може загинути, дуже боляче. І купол просто стане. Давай ще й другого. Перший пішов, зараз другого, зараз Віверна піде додому, до хати, до рідної мати, так і є. Це було дуже круто. Це було дуже круто, і знаєш, що найбільш цікаво, що ти не думаєш, що Thunderlord буде ось так от помирати, тому що це герой, якого ну дуже важко пробивати. Але... Ну, ти знаєш, здається, що він тут занадто вже так прям переграє нібито. 10-6 рахунок, прекрасна просто лінія для Кумена, досить того, що він кріпстат має чудовий, так ще й його і фідять, 2-0-2 у нього вже КДА. І, ну, просто ще й хороший в нього саппорт, Джакіро, дуже хороший. Опа, опа, що, дровка. Може, мінус дровка. Намагається вбити Блізі, хоча б з собою на і той світ. І кріпи б'ють, ща, як боляче. Ой, дуже вчасно, Вінтер, Віверна змістилась на фланг. Ой-ой-ой, ну не врятувала свого керрі, але спроба дуже достойна. Так, спроба достойна, це правда. Ось, ну, ну бач, ну вони пробують забирати відповідь. Але все одно помирають вдвох. І це сумно. Тут диви, зараз знову Андерлорд загине. І просто я вже евакуація. Евакуація. Так не працює. Це так не працює. Так. Віш, дивися, на центральній лінії активовує другий екзорцизм. І хоче, ДПшка завжди дуже хоче навіть з першим екзорцизмом знести вежу. Це вже другий, з другим вона б мала зносити це Т1. Хоча тут йде під сейв, Magical є, Slayer, і ще й телепортується бігнем, скасував він телепорт, цікавий момент. Тому що побачив, що... Ой, Magical зараз дуже глибоко зайшов, як на мене, можуть бути проблеми, ну там Віверна знову ж таки підсейвила. Джакіро. Magical зараз буде тікати. А, Джакіро. Хороший, хороший я спас і врятував. Yeah. А от Бетрайдер, черговий контракт. Знову постраждав. Черговий контракт, а на топі вбили Віверну. Ось у нас так багато екшену, що забули про руни, забули і зараз будуть душити Slayer, далі Дюкіроса. Зловили його в коги і Slayer помирає також на біля Т1. Not bad, not bad. Дуже багато кілів. 20 скільки? 22 кіли вже у нас за 10 хвилин. Це прекрасний результат. Дивимося на Networks і що ми бачимо? ДПшка лідер, в принципі, прогнозовано. Тосом закидають Меджикала на Віша, починає його палити. Є ласо в нього вже знову. І це повинна бути смерть ДПшки, але Сифон її рятує. Підходить Йол. Battery Assault включають. Бігнам, що ж ти робиш, Бігнам?
Він просто зараз помер. Я, мабуть, напевно, Андерлорда, ну, сам має загинути, ні? Ой, як він вчасно відійшов, тут дровка зміщується і має забрати Кумана! Одна тичечка! Ні. Ні, все-таки Куман якимось чудом виживає. Ракетка прилітає, але він все одно виживає. Там просто ракетка, напевно, який перший рівень, та перший рівень ракетки, і шкоди недостатньо. Ну от, паралельно бійки на різних лініях. Взагалі просто так тут, я не знаю, рвуть команди один одного. Угу. Ну це цікаво, за такою дотою прикольно спостерігати. Угу. Скан використовує пітьмах. Думають, може тут ще є досі Кумен, але він тепер от зробив звідси. Досі шукає його Йол. Немає там вже нікого давно. Нікого немає. Ну але найголовніше, що важливий момент, що Віш досі не зніс Т1. А ДПшка, як я казав, дуже хоче зносити швидко Т1. І тут Cyber Legends і молодці, що стримують. От, ну, дровка насправді, подивися, 4700, і її відставання принаймні не збільшується, це важливо. Там тих 500-600 золота, як було, так і залишається, це не критично. Топ, Slayer, на Ніку вона закинув його бігном. Winter Curse, непогано, але Time Dilation, Kuman вбивати повинні, а і спас Макрапіру навіть кидає. Слеєр і нікого. Ой, як же довго живе Віверна, але все ж таки гине. Так. Ну, змістився сюди Андерлорд. Чи буде від цього якийсь сенс? Знову ж таки, дуель на топі проти Хукшот? Кумана. Хукшот від Йола вблизі. І це хороший кіл. Сюди підходить ДПшка, потрібно відступати. В Кумана немає хрону, от в чому проблема вся. Пітох Мелайс, але є айспас. І що, розбіглися хлопці? Бачиш, отак от Войд приходить, ніби може бути корисним, але насправді без купола, що ти можеш зробити? Хоча якби зараз був купол, то всім було б дуже боляче. Ну, з іншого боку, це такий, як на мене, найбільший недолік цього героя, саме купол двохвилинний там, да? Майже у нас, чи скільки там? Так, більше, ніж дві хвилини. 2.40. 2.40 його кулдаун. Але в нього є Мідас. Мідас працює. І це, звичайно, що йому на руку. Він зараз пофармить, купол через 5 секунд буде, і, в принципі, можна організовувати якусь знову вилазку в смоках або щось подібне. Пробувати цей купол розряджати. Бажано в якусь хорошу ціль. Можливо, навіть дровку. Її він з легкістю вб'є. Хороший вардінг з двох сторін. Я маю на увазі від двох команд в цілому. Дуже от, коли граєш на сапорті, на це звертаєш дуже сильну увагу. Особливо, коли граєш проти команди, яка там не вардить, або вардить дуже мало. І там, коли ти граєш проти команди, яка багато іде вардить, і ти просто не встигаєш, і навіть не розумієш. А знаєш, як в пабліку ти граєш, тобі ж хтось може навіть і не підказати, де може теоретично стояти вард. Є таке. Ну, здебільшого, професійні команди якраз стараються ставити в таких не зовсім, шукають місця, знаєш, на карті, куди можна було поставити, нетипові, щоб не знайшли, і щоб вони при цьому віжен давали якийсь корисний. Бугі, просто евакуація. Отак. Хоча ті варди, які зараз стоять, вони досить такі стандартні. Ну, нічого, це зовсім стандартні варди. На кліфах. Я чув хукшот, промахнувся хукшотом Йол. Кумен, Time Dilation, гелем помазав. А що робить цей хлопець? Він хотів когось зловити, але зловили його. Зловили його, ну Clockwork. Таке буває. Таке буває. Як ти кажеш, задайвий він занадто глибоко. Угу. Ну у нього, бачиш, хукшот на кулдауні, я чув звук, він хотів зініціювати першим, але він промахнувся. І що, буде бійка зараз? Після цього, так, Кумен. Як боляче. Ой-ой-ой, може бути зараз хроносфера прекрасна. Але бігнам мертві, я не знаю, чи не захочуть продовжувати. Ні, бачиш, тайні вбили і вирішують просто відійти. На топі Magical просто, розумієш? І вони тут в меншості вирішили, що... Так при цьому ти звернув увагу, що було враження Джекіру тут? Так. Гине? Ні? Так, гине. Просто. А було враження, що вони нібито йшли битися, і коли побачили опонент, розвернулися, чомусь передумали. А ну, який сенс тоді ви заходите на хайграунд, якщо ви не планували битися? По-перше, так. По-перше, зайшли без віжену. Ну, вони вбили клокверка, думали, окей, давайте щось спробуємо. Тайні зайшов, в них не було віжену.
Його зловили і потім якось знову промахується хукшотом Йол. Та що ж це таке має бути? При тому, що в нього тут вард. А ні, він тільки що поставив, окей. І він поставив його на сентрі. Тому цей вард дуже скоро знімуть. Пінгує вже туди бетрайдер. А клок, щось... я дивлюсь таки, не дивлячись на свій левел, не проти побитись. Це дуже схоже на мене. Ай-яй-яй! Так, гине Бетік. Черговий контракт чи ні? Контракт вже був. Контракт, оце бачу, отіпають, оце заслужено насправді. Так, так, зовсім так, не зрозуміло, що він робив там так далеко. Ну да. В нього Зволода. Немає блінка, щоб, знаєш, там десь втікти швидко. Угу. Чому він так от пушив? Це... Ну, під сейву ніякого не було, і за великим рахунком тімейтів там теж поруч не було. Так. Так що це явно тільки його провина в тому, що він там помер. Задинайли вежу все ж таки. Ближі. Нарешті. Та. Так. Нарешті цю вежу. А тут, то дивись, уже насправді по вежам вже перевага у нас виходить у команди Voldemort. Ну так. Ну так, я маю на увазі по позитиву з точки зору того, що вони зруйнували. Так, ну і насправді, якщо дивитися на графіки, то ми бачимо, що там 1000 переваги по капіталу у Вольдемортів і вже близько 3 по досвіду. І це непогано. Ну, в них такий драфт, що вони повинні грати активніше. Тому що в них ДПшка і дровка. Опа, ласо. Ой, боляче Андерлорду буде зараз. О, є ульта. Тут питання тільки в тому, чи встигне він! Стіків нема, нічого нема! Не встигає. Тільки в кулдауні. Так. Нічого але він майже встигав, мені здається, там догорів навіть на базі від його Блізі отруїв всім, чим міг. От, ну і Бетрайдер дуже багато шкоди завдав через Ласо і Файрфлай. Смоки. Олексій, смоки від команди Voldemort. І... Так, і бачу, зараз дурачі отут постраждає. Непоганий Харікен Пайк. Сайленс, хороший від дурачок, хукшот. Від Йола засейвили, якому воно потрібно втікати, в нього є хрон... Це хроно просто, щоб вижити. Меджикал вбиває все ж таки дурачо. Дуже добре, але сам живий стіки. Але ДПшка підходить, я думаю, його повинні вбивати. І повинні, так, дуже загонять. Флеймбрейк. О, дуже... 10 хп. 15 було. Ні, добре. Ну, там уже не було навіть куди тікати. Так, просто потягнув час, потягнув і, в принципі... Молодець, навіть... вони за ним довго бігли. Так. І він вбив дровку, що найголовніше. Але те, що Фейслес Войд поставив купол для того, щоб просто втікти, це, звичайно... Ну, не так ти хочеш реалізовувати хроносферу. Ну, це правда. Не так. Але що ж поробиш, таке інколи трапляється. Так, ну по нетворсу ми бачимо, що ДП, в принципі, поки що на рівних іде з Войдом. Угу. Що у нас далі? Веномансер з дровкою. Бач, дровка все ж таки вирівнялась в цілому, і в неї ну, та, все молодець. Було непогано. Молодець. Складається. Підфармила ліс, в неї талон був там певний період в лісі з ним, приємно фармити. А от Бетрайдер тут сумує явно. 6200 нетворс в Меджикала, досі немає блінка. 20-та хвилина. Андерлорд. Нижня лінія. Буде жити. Я так розумію, так. Буде підходить жити. І Йол. Зараз ще, бачиш, ще підтягуються тімейти. Зараз, можливо, буде файт. І Андерлорда буде ульта через 5 хвилин. Тут питання не в цьому. Питання в тому, що вони душать. Стрибає клок. Непогано. Фаєрсторм. Ой, тут, в принципі, все досить непогано складається для Voldemortів. І зараз ще й може загинути Тані. Тайні, вибачте. Ну, давайте. Я чомусь не знаю чому, але я підтаплюю за Voldemortів. Ну, мабуть, тому що назва. Вони андердоги, так? Андердоги, так. Вони повні так. Андердоги. І тут ще й андерлорд. Крім того, що андердоги, ще й андерлорд. Так, ще й андерлорд. Ну, в підсумку це виходить один в один, тому що на топі Magical в соло вбив в інтервіверну, поки ми слідкували за подіями на боті. От, тому, в принципі, плюс-мінус десь однаково. ДД на міду. І його розбив вардом. Блізі, молодець, не віддав. Дровці, це був би неприємний момент. Ось, в ДПшки є ультимейт, уже відколдаунився, я впевнений, вона дуже хоче натиснути його і щось робити. Вежу, файт, рошан. Мене манцера, фокус. Хукшот! Дуже класно. Гаст. Так, да, ну тут, судячи з усього, мінус Блізі. Так і є, в таверну, 45 секунд.
А так, ти знаєш, грають дуже-дуже-дуже цікаво Вольдеморти. Фокусять гарно вони і гарно роблять свої випади. Все у них складається непогано. Ну і Рошанчика зараз заберуть, судячи за цього. От є такий так? В цій ситуації є сенс вибивати опонента звідти? Чи ну завжди не хочеться, просто, але так? От дивися, питання. Слеєр постав, якщо макрапіру, тут нападає ДПшка, Сайленс дала, лайс, непоганий, з екзорцизмом, далі йдуть в атаку. Та й ні, мертвий. Клокверка там десь вбили, він просто байбекається до гри. Його Меджикл, знову ж таки, я так розумію, в соло вбив, та так, Меджикл так, так. В соло цілі вихопує, молодець, вихоплює. Меджикл дуже прикольно в цьому плані діє. Знову айспас, кумен, є хроно. Але на нього Сайленс кидають, хочуть добити, є, стрибає, він хроно, але яке ж це погане хроно, він не зачепив Рошана, нікого не зачепив. Егідус забирає Меджикл, і він добив Рошана, яка продовжується, Волді боляче, стріляє, там настрілює дровка. І вона просто помирає, і знову допалив Меджикл, Андерлорд намагається врятувати, але ні, і Йол теж помре, мінус 3. Незважаючи на цей жахливе хроно, ну як жахливе, він напевне хотів закрити. Ні, ну що, він двох цепанув. Ну та. А ні, ну було непогано насправді, як на мене. Я розумію, що ти маєш на увазі те, що якби зачепив Рошана і там ще гравця, так, в ньому, то було б так, ще краще. Так. Він би міг добити Рошана, забрати Егіду, але все одно Егіда дістається їм, Меджикл забрав. Так, Меджикл там взагалі зіграв як боженька. Так, молодець. І фактично ж дивись, Cyber Legacy то ж бились без Веномансера. Угу. Ой, тут ще й добирають. Це якийсь Вірно. Розвал. Так, дуже прикольно, тут Cyber Legacy перехоплюють ініціативу. Ласо вже зараз заберуть ДПшку. Прекрасний Андерборд, ДПшну все так, пішов Pit of Malice. Малайс. Малісь, а може цього... і Малісь. Я насправді не знаю, як він правильно вимовляється, треба буде чекнути. Айспас по Бугі, дровка настрілює дуже боляче, мінус раз, мінус два, Блізі намагається відступити, Pit of Malice знову ж таки, мінус три. І зараз після Хроно, після, перепрошую, Егіди, Меджикл теж повинен померти, хоча є Когі, депутані від Йола, хукшот, дабл кіл, дурачо, дровка просто всіх розстріляла. Оце жесть вообще, оце жесть. Просто рваніна відбувається. Дуже, дуже прикольно це все виглядає. Дровка просто всіх розстріляла. І після, розумієш, тут стільки питань до всього того, що відбулося. Починаючи, від самого початку я хотів сказати, кидає там Джакіро макрапіру. Ну, почекай, поки підійде куман. Дасть хроно, і ти кинеш туди макрапіру, і просто всіх вб'єте. Але окей, все одно вони там виграють цю бійку, при тому, що ну, досить криво все там відбувалося. Ти правий, молодець Меджикл. Він вичепив Вінтервіверну спочатку. Ой, не Вінтервіверну, а Клокверка там. Той змушений був байбекнутися. Поки він байбекався, він ще там добив Егіду і забрав собі... Добив Рошана, забрав Егіду. І потім в кращих традиціях команд цього регіону пішли всі і померли. Дровка всіх розстріляла. Відійдіть, перегрупуйтеся. Там щось зафармити. Ні, ну вони насправді якийсь момент розвернулись і хотіли втікти, але там вже просто дуже багато шкоди пізно. Отримали. Та. Так, це точно. Зараз диви вихід під димами. ДД у Кумена в ботлі і в нього є хроно. Зараз ой, дуже можна добити. Знову ж таки, Ласо на Вінтервіверну, чудова ціль. Айспас, макрапіра, підходить Кумен, ДД активував, вбиває. Стрибає далі, ставить купол на ДПшку, на Еул встигає, заходить Андрелорд в купол, але не встигає тепнути Віша, тому що він до нього не досягав. Дабл кіл, і тут ще й Йол помре. Мінус 3. Роблять Сайберлейчсі, чудовий дим. Омани від них. Шкода, що Андерлорд з купола не може витягувати, так? Ні, він може, він не досягнув. А, хіба не вистачило ренджу, так? Так, ренджу, просто ренджу не вистачило йому до ДПшки. Тобто він може витягувати з купола. Це круто, я не знав про це. Ну, я маю на увазі ультою своєю. Може, може. Мені здається, що може. Ну і несе тут Войд вежу. І так потихеньку Себір... Легасі, як ми бачимо, вже набрали 9 тисяч переваги в нетворці.
все складається для них непогано. Ну, все одно деруться, б'ються класно. Вальдеморти постійно намагаються. Немає якогось такого якихось глобальних помилок. Ну, бач, власне, от просідає в них Андерлорд трішки по нетворсу. У нього 8 тисяч. Якщо порівняти з Блізі, в Блізі 10. От, вони там помирали, пригадуємо, їх вбивав Войд на пару з Джекіро. Але за рахунок дровки вони можуть ще якось цю гру спробувати виграти, насправді. Якщо їй будуть давати бити, то будуть проблеми. Так. Ну, там, мені ще здається, ДП своє слово останнє не сказала. Ще не сказала, це точно. ДП і Віш ще точно можуть в цій грі щось зробити. От. Ну, але 10 тисяч це вже багато. 10 тисяч це вже багато. І тут відігратися буде важче. Тим паче, що чим далі, тим хроно стає все небезпечнішим. Тому що якщо на початку гри там, ти ставиш хроно і в тебе ще нема шкоди, і ти якщо хоча б когось одного вбив, то ти вже щасливий, то у Воїда вже скоро буде, що він там, до речі, собі збирає МКБ, я так розумію, і він буде виключати... Лінка. Та, чи і лінку, і демонеч, йому летить... Звідси йому летить? Та, йому летить МКБ, і лінку він планує купувати. Він там буде виключати легко одну ціль, і, можливо, навіть півтори або і дві. Ось. Так що... І зараз у нього хроно з'являється і готові нападати. Так, бачиш, використовують смок, це я так розумію, що зараз буде напад. Так, хроно готово. МКБ прилетіло. Просто йдуть вбивати людей. Вони розуміють, що в них є перевага. Не людей, а героїв, перепрошую. Ну, Андерлорду, мені здається, вже треба і ульту юзати, і вони зараз будуть і це робити, ні? І тікати. Ну, подиви. Бачиш, стоять. Вони чекають, стоять, що. Чекають. Якщо підуть на них, то вони по-любому заюзують ульту Андерлорда і втічуть. Так? Спробуйте Бог його знає, що вони захочуть. Якщо так. Вони побачать атаку на себе, ставлять варт, вони бачать Слеєра, вони бачать його, як він підійшов сюди. Чому ніхто не спробує ініціювати? Тільки зараз є хукшот від Клокверка, від Меліса, але він просто використовує форстав. Чи буде достатньо шкоди? Так, добивають його, непогано, але є байбек. Знаєш, у мене велике питання до Джекіро. Що це було? Ну, дивися, він йшов в свій ліс, він не очікував. Свій ліс? Ну, вони ж знали, що тут опоненти. Вони ж про це знали, вони показували, вони маякували. І ну, він так. Прийшов, поставив варт і просто соло загинув, і все, і його тімейти навіть не пішли рятувати. Ну, бачиш... Можливо, це була якась провокація? Можливо, він, ну, помилився десь в певній мірі. Це його помилка, що він туди ну, пішов. Ну, я так роблю частенько. Хочу, знаєш, типу, зробити там, зібрати інфу, зробити щось корисне для команди, йду і гину як скотняка. А, так, і, але в підсумку ось цей смок, який використовував Cyber Legacy, він не був активований, реалізований, точніше. Ну як він тут промахнувся цим хукшотом, я не розумію. Це вже вкотре. Просто в трьох березах не попадає. Але таке інколи трапляється. Не будемо хейтити. Віверну. Прекрасно. Затягнули. І вбили. Через купол. Ласо. Цей Войд бігає, каже, ну дайте кудись поставлю цей купол. І просто нема можливості. Розумієш, там один, там того витащили. І нічого не можуть зробити. Точніше, не може реалізувати свій купол. Ну це знову ж таки. Ніхто, я не думаю, нікуди не поспішає. В тому сенсі, що в цілому у Cyber Legacy все чудово. Як ми бачимо. 20 тисяч нетворсу вже у Воїда. 20 тисяч нетворсу, і йому летить... Що йому летить? Ага, йому летить Clarity, окей. Він, до речі, передумав, як бачиш, купувати лінку. Вирішує зібрати Сатанік. І мені подобається цей вибір його. Рошан. 2 хвилини до Рошана ще. Можна пофармити. 2 хвилини і ще й ДД, бачить Бігнам, і обов'язково хукшот, залетіли в Блізі, але там є Форстаф, Еул, Андерлорду не дають підфмаль скинти, і все. Дуже круто тут вчасно Блізі підняв Андерлорда, була б біда.
Що так по відчуттям позиція Вольдемортів була щойно краще. Ну так, непогано. Класно зініціював клок, але Форстаф не контриться. Форстаф один з найкорисніших предметів взагалі в грі. Так, згоден. Може тебе врятувати в багатьох неприємних ситуаціях. Або так, твого тіммейта. Так. Так і є. Ось. Ну що, хлопці? Ну, буде щось робити. ДД, Войда закінчиться зараз, йому прилітає рівер. Клокверка, словили, кумен стрибає, мінус клокверк. Тут нічого нового. Пропав просто клокверк. Зник з лиця землі. Дивно, чому не хочуть сейберледжісі по нижній лінії піти, там ще дві вежі стоять у Вольдеморті. Просто можна піти, знищити. Спокійно. Більше враховуючи те, що в них зараз така досить непогана перевага. А то дивлюсь, вже не перший раз Андерлорд юзає ульту просто, щоб втікти. Це трошки дивно. Ну, бачиш, панікує. Ну, реально, це дивно, при тому, що ульта ж настільки корисна, що ти можеш і там зміщатись до свого тіммейта, правильно? А він, от я дивлюсь, він скільки, там, третій, четвертий раз тікає, і кожен раз він тікає там на свою, до фонтану. Угу. Ну, бачиш. Та, знову ж таки, можна на якусь вежу там піти, там, туди, тось ти, ну, таке. Буває. Як каже Саша Фобус, від колись цього... Брістлбека ми обговорювали, що каже, я вважаю себе спеціалістом по Брістлбеку і дивлюсь, як цей професіонал грає на ньому, і можу сказати, що цей професіонал рівня джуніор. Джуніор Брістлбеку. Так я дивлюсь на Андерлорда. Ясно, що я не можу, зрозуміло, що я не можу зрівняти свою гру з грою професіонала в даному випадку. Але... І зрозуміло, звісно, що з третьої сторони, якби з боку, завжди видніше. Так, Magical готовий когось тут вичіпляти. Йол залітає явно не в ту ціль, в яку він планував. Magical дуже боляче, намагаються його вбити. Власо зловили. Клокверк знову байбекається. Власо зловили дровку, затащили її. Magical все ж таки добивають. Купол поставили по Вінтер Віверні. Така собі, якщо чесно, купол. Байбек від Magical. Бійка продовжується. Блінзі також помирає. Дровка продовжує стріляти. Макрапіра. Але дровці дуже боляче. Є форстафчик, і вона буде жити на хайграунді. Але тут Magical. Тут Magical прилетів з байбеку. Він з байбеку прилетів тріпл кіл від Кумена, Андерлорда теж помирають, а от не втече звідси, скоріше за все, і Йол. І це, друзі, Team Wipe. Слухай, ну, ти знаєш, от не дивлячись ні на що, потенціал в цьому файті був досить непоганий у Вольдемортів. Ну, правда. Був дуже непоганий. Вой там дійсно поставив не дуже вдалий купол за великим рахунком. Ну, він виключив хорошого героя в інтерв'юверну, важливого. Mm-hmm. От. І просто все почалося з двох кривих моментів. Клокверк хотів захукшот Тебетрайдера, а влучив в Кумена. І Клокверк зразу помер, тому що він опинився зовсім не там, де хотів. І Меджикл був в оточенні ворогів, він теж швидко помер. Але він зробив байбек, прилетів на заставу, бачиш, і їм в спину просто зайшов. Так, так. Ну, це дуже вигідна ситуація, тут цілком все зрозуміло. Це 6 там... в 2, тому що Clockwork дайбек. Так, майже 300 шкоди там було з руки у Андерлорда на той момент, коли вони билися. Він собі настакав там шкоду нормально так. Пасивочку, ну але... Падає центральна лінія у команди Voldemort. Куман з Егідою. Сатаніком. Я не знаю, як цього воїда вбивати. 26 тисяч нетворсу. 26. Це на 10 тисяч більше, ніж в дровки. Так. Це дуже... А ти бачиш, дровка десь пропала. Була, а потім вона просто пропала. Вона десь намагається десь за дерева стріляти з цього лука. Але... Так. Але важко їй. Вона... Їй вже дуже важко битися з цим Faceless Void'ом. Тим паче, коли в нього такий перефарм скажений просто. От. Тому, ну не знаю. Баттерфляй ще й в нього з'являється. Ще й промахи будуть. Тут якесь чудо має статися, щоб Волдеморти цю гру виграли. Нас з тобою мають посадити там. На двох героїв. І то не факт. Та. Так, тому ну що? Я на Джекіро можу сісти, там герой простий, в принципі.
нескладний. Ну, що? Нарешті бот несуть. Так, так, нарешті. Да, добрались до цієї частини карти. Ну і, як ми бачимо, Вольдеморт намагається також чимось відповідати. Хоч чимось! Підпушують вони верхню частину мапи. Тут Бетік сидить в засаді, по-моєму. Ні. Да, так, є по ньому інформація. Знову мінус хукшот від, від Йона. Не промахується він, хоча непогані коки, але знову евакуація від так, Бугі на базу. Підпуш. Треба так, хелпати, треба якось дефати, але що ж тут дефати? Дуже це все складно. Зараз Вольдемортом. Та й там Егіда, розумієш, вони не дуже хочуть якісь витрачати ультимейти, тому що вони розуміють, ну, вб'ємо ми зараз Войда, він просто встане, поставить купол і всі мертві. Якось так, знаєш, якимись нюками хочуть спробувати його вбити, але це дуже важко. Це дуже важко. Ну от комплекс, ну як ти вважаєш, в чому проблема Вольдемортів? В чому проблема Вольдемортів? Ну так, уже дивлячись на ці 36 ну, хвилин, дивися, які прийшли. Провал на топі. Це найбільша їхня проблема. Початок? Початок гри, початок. Так. Початок гри. Вони цю лінію повинні були вигравати, або принаймні не програвати. І Дровка всю гру намагалася, типу, повернутися. А ну, вона якийсь час повернулась, ми відмічали. Так, ну, типу, повернулася. Але зараз ти дивишся, знову перевага в 10 тисяч забагато. Так. Але справа в тому, що Воїд купив Мідас, і за рахунок Мідасу він її в підсумку перегнав. А ну, Дровці і... варто було Мідас брати? Ні, ні, Дровка не бере Мідас. Вона... Вона просто повинна була, вони не повинні були програвати цю лінію, плюс ДПшка і Дровка — це такі герої, які хочуть закінчити гру там ну, до 40-ї вже закінчити гру. А коли на 40-й ворога 25 тисяч перефарму, то ну, тут якесь чудо має статися. От. Дровка хоче разом з ДПшкою швидко зносити вежі, за рахунок цього економічну перевагу отримувати, обростати предметами. Ось, а у них не пішло. І ще й на боті до того всього не пішло. А і одній ДПшці щось тут витягнути було дуже важко. Йол постійно, цей Клокверк, чує ласо. Андерлорда зловили, весел. Андерлорд встигне прожати ульту? Так, не хоче. Папай поюзать. Не хоче. Оу, непогана хроносфера, але ще краща. Ще краще Вінтеркьорс, Дровку намагається засейвити, але ПКБ вона використовує, не відпустять її, просто дотикають. Намагається хоча б Бугі вбити, Бігнама, точніше, вбити. Не виходить, Йол також помирає. Ну, от якось так, Олексій. Дуже класно підняли Андерлорда, він коли заюзав ульту, намагався підсейвити Дровку, його в Йоул кинули і все, і на цьому... Це закінчилось. І там ще й та сама Дровка, і ще хтось, не пам'ятаю, Клоком намагались добити Тайні, він був лоу-хпшним, і таким чином ще втратили двох героїв, а Тайні вижив. Продовжується бійка, ласо затащили Дровку, яка щойно викупилася до гри. Є Колдебрейс, намагаються підсейвити, вбили Тайні, але там Андерлорд помирає, Дровка мертва, даблкіл Кумен. Віш ганяється за Блізі, в нього там своя гра. Так не можна. Ну і це дайбек від Дровки. Як боляче Андерлорду взагалі, біда. Ультракіл, ну давай, Рейпич, давай, будь ласка, єее! Шаленство від Кумена і просто стоїть під фонтаном, грається. GG не хочуть писати чомусь, ані там... Ані, вони написали GG, перепрошую, я не побачив. Написали GG. Волдеморт... 1-0 на користь Cyber Legacy, десь прогнозовано, що так ця гра закінчилася, повинна була б закінчитися, ми казали, ну, що Cyber прогнозовано Legacy... прогнозовано по іменам? По так. Іменам, так. По а іменам. По грі було все, в принципі, більш-менш до якоїсь певної хвилини було все більш-менш непогано. Та, ну, типу непогано, але розумієш, я ще раз скажу, я, можливо, ми якось на це не акцентували увагу. Драфт Волдемортів розрахований був на... їхню домінацію з перших хвилин, скажімо так. І Дровка, і ДПшка — це герої, які хочуть спушити твою вежу і твою базу досить швидко. І вони це не змогли зробити. І, відповідно, в лейті грати проти Фейслесвоїда з куполом дуже важко.
Слухай, ну ДП ж в цілому ж то мід відіграла непогано. Дуже добре, так, але це єдина лінія. Вони ж там ганяли, згадає, вони ж ганяли Меджикала там на початку, контракти на ньому виконували. Так, так, це єдина лінія, яку вони, по суті, напевно, виграли. От, і... Ну і потім їх просто почали ловити. Ловити по карті, перегравати, і все. І... Вони не змогли. Хоча, якщо дивитися по графіках, по капіталу, то там, наприклад, 20-та хвилина, ДПшка і Дровка майже в топі по нетворсу. От. І цей Бетрайдер, в якого були проблеми, але той ж самий Бетрайдер, пам'ятаєш, декілька разів, то так, там так, десь підловив так, когось, так, то там пікофи такі. І він же гіду. Так, він же вправи гіду. І... Бейбекнувся дуже та, вдало, теж та. Відмічали. Так що, незважаючи на його погану лінію, яку, як він відстояв, по грі він зробив в підсумку досить багато. І допоміг своїй команді. Знаєш, от, напевне, вирішальним була оця бійка на Рошані. Оце був такий момент. Можливо, так, зламний. Зламний, так. Хоча, знову ж таки, так, зламний, то так воно по відчуттям, а от далі. Ти ж розумієш, що тут просто от було видно, що вже перевага в якийсь момент не просто навіть в піках, а хоча, знову ж таки, це все дуже такий тонкий момент. Давай підемо, мабуть, на паузу і зустрінемось вже через там, хвилин 10, я думаю, напевно. Так, Олексій, йдемо на паузу, 10 хвилин, 8-10 хвилин наші глядачі, нікуди не втікайте, залишайтеся з нами на офіційній українській трансляції Омега Ліги від WePlay. 1-0 на користь Cyber Legacy проти Voldemort. Чекаємо другої мапи.
Radiant. Повертаємося в етер української трансляції. Всім привіт ще раз. Омега Ліга продовжується. Це Divine Division європейського регіону. Сьогодні перший день стартував матчі групового етапу цього дивізіону. І ми з Олексієм Ухо продовжимо для вас коментувати матч Cyber Legacy проти Voldemort. 1-0 на користь Cyber Legacy. Стартував драфт другої гри. Олексій. Вітаю вас, шановне панство, знову. Що я можу сказати? От трошки розчарування, звісно, тому що десь приблизно зараз я маю усвідомлення того, що скоріше за все буде 2-0, тому що перевага в не тільки навіть там в командних діях, але й в індивідуальних якихось якомусь виконанні. Все ж таки, перевага така досить очевидна для Cyber Legacy. Але ж ти знаєш, як я люблю потопити за три карти і подивитися, якомога більше гри. Угу. Так, так. Якісно. Ти знаєш, треба ще раз відзначити те, що все ж таки Волдеморти грають стендіном. І що до цього всю кваліфікацію вони грали з Раджіксом на першій позиції на керрі, а зараз з Дурачо. Можливо, неможливо, а точно це теж вносить. Та безумовно, це завжди так. Так. Це дуже-дуже така річ. Знаєш, ти можеш щось награвати, можуть бути комбінації. Та навіть з точки зору комунікації. Звичайно. Це завжди, комунікація це перше, на що треба звертати увагу. Рубік і Енча. Отак от. У нас по саппортам, я так розумію, для Cyber Legacy. Так, це Інча. Четвірка, так? Ні, я думаю, це п'ятірка. Зараз Інчу беруть виключно на п'ятірку, і Рубік четверта позиція. А чим вона хороша на п'ятірці? Дивися, їй вона завдає досить багато шкоди, харасить твого керрі. Плюс заповільнення з другої магії, прикликає, контролює нейтралів, може стан отримати собі там, чи якийсь заповільнення, шкоду від Урси. І пурджить, вона знімає деякі негативні ефекти з ворога. Точніше, дуже класний, дуже класний. Дуже класний. В неї ця, як вона називається, це ж пасивка, коли Untouchable. Untouchable в неї ультимейт пасивний. Це знижує дуже, і фактично ти її не б'єш. Не б'єш, так. Та. Ти просто біжиш. Та. Можна. Ні. Та. А тут класика. Знову цей гидкий веномансер. Тільки цього разу для Волдемортів. Ось, і знову клокверк для Йола. Бо тому щось, так сказати, щоб він там добре відіграв. Це точно. Справа навіть не в тому, що він там мазав хукшоти, а от справа в тому, що він... Не знаю, це взагалі, мені здається, це така проблема, можливо, сапортів. Вони часто беруть на себе якусь відповідальність, або, можливо, вважають, що вони можуть там... я розумію, що є там сапорти, які можуть ініціювати, і Клокер — це, в принципі, такий сапорт. Але ж таке враження, що переоцінюють себе. От я тобі серйозно кажу, я дивлюсь на нього, і в мене враження, що це я от так роблю. Так. Просто я не граю на клокверці, але от у мене таке, на клокверку, але в мене буває, не те, що буває, майже в кожній грі. Мені здається, що там моя команда мене підтримує, що я зараз увірвусь, вони всі підуть зі мною, поб'ються. Це очікування. А реальність така, що я йду і просто, як м'ясо, там гину. Клокверк такий герой. Він інколи жертвує собою, але якщо він класно зайде, класно розпочне, особливо в якусь важливу ціль, то це його жертва може бути недаремною, скажімо так. Що там в банах, до речі, знову Doom традиційно. І ДП-шку заблокували, Disprofit. Бачите, все ж таки думають, що може вона їм нанести, дати проблеми якихось певних. А тут Воїда викреслили. Не хочуть ще раз проти Воїда грати.
І знову той ж самий Фенікс. Ну і далі трикері. Морф, Террорблейд і Антимах. Ось. Магнус Бет від Cyber Legacy. І їхній останній бан в цій, в другій стадії банів. У мене, знаєш, я чим більше граю в Доту, тим більше у мене, не тим більше, а змінюється пул героїв, в яких є баню. Спочатку це був Течіс, знаєш. Течіс потім, це, як, так. Це, ну, це по замовчуванню. Так, але потім я такий зрозумів, як проти нього грати, такий думаю, ні, а так Течіс насправді то не герой. Типу такий, знаєш. Потім снайпер. Боже, як він мене дратує. Почав банити снайпера. Потім втерпів десь декілька разів поспіль від Брістлбека, якого просто моя команда нічого не могла з ним зробити. От просто не могла нічого зробити. Почав банити Брістлбека. От Брістлбек у мене зараз герой, якого я постійно баню. Ну так, це якщо знаєш, хтось... Це, як стадія розвитку. Різні періоди буття. Так. Течіс, знаєш, чому я ще баню Течіса? Тому що той Течіс, який грає проти тебе, він завжди добре грає. А якщо, не дай Боже, Течіс в твоїй команді, то він завжди грає погано. Тому я баню Течіса, щоб часом так, жоден з моїх тіммейтів його не взяв. Я розумію, так. От, так що таке от. Void Spirit з'являється герой на центральну лінію для команди Cyber Legacy, скоріше за все. От, навряд чи його на якусь іншу лінію поставлять. Для Меджикала. Він полюбляє цього героя. Багато магії, мобільний. До речі, це останній герой, якого додали в Доту. Void Spirit? Так. Так. Угу. Я знаю, так. Так, ти знаєш. Угу. Ось, файний герой. Притом я так зрозумів, що якась механіка цього додавання така, що спочатку його додають, його ти можеш просто якось десь грати в... Так, його в капітан мод не зразу додають. Ага. Ну, в, тобто в турнірні, в турнірні матчі. Тобто його... в пабліку, типу, він може грати, так. А в змагальному режимі його якби немає. Так, і ну, потім типу, через деякий час, та, поки його потестять, там трошки може щось нерфануть. Ну, він такий досить непростий, так, герой для виконання, я так розумію. Ну, я б не сказав, що є складніші. Є складніші, я б не сказав, що він такий дуже непростий. А я от не розумію, як це працює з складними героями, тому що, от, наприклад, я граю досить часто на Дізрапторі, він чотирикнопочний, так? А при цьому от я брав пугну, вона теж чотири кнопки. О, пугна, диви, бачиш. О, бачиш, ти за предиктив. І спектра. І спектра, при тому інста-спектра прилетіла. І от вони настільки різні, от чотири кнопки там, чотири кнопки там. При тому, якщо взяти пугну, то там взагалі третя кнопка, це просто варт ти ставиш, тобто там, в принципі, нічого складного. Але наскільки різний геймплей, наскільки різне виконання і наскільки мені складно було. Наскільки я одразу, знаєш, дуже швидко зрозумів, як грати на Дізрапторі. І наскільки складно було мені на пугні засвоїтись. Ну плюс, можливо, ще це тому, що пугна не дуже такий саппорт герой, я так розумію. Він більше як кор-герой. Так, з пугну, ну таке, 50 на 50. 50 на 50. Його зараз частіше використовують на кор-позицію, і от в цій грі, до речі, не зрозуміло. Тому що з'являється лайфстілер, це керрі, і в них є Веномансер і Пагна. Хто з них куди піде, важко сказати, тому що Веномансер може бути трійка, може бути мід, може бути саппорт. Так само і Пагна може бути мід, може бути трійка, може бути саппорт. Все буде... видно з Last Peak'у. От куди вони його захочуть поставити. Але я чомусь думаю, що це буде для Віша на центральну лінію Пагна. Він любить цього героя. От. І я думаю, що це буде саме для нього. Бачиш, це знову ж таки такий... От Пагна — це герой на швидку гру. Пагна, ну, зовсім не любить грати в лейті. Це, він стає значно слабшим і йому дуже важко. Плюс Lifestealer — це теж герой, який ну, в лейті спектра його буде знищувати. Просто. У нього немає шансів. От. І бачиш, блокують Cyber Legacy Warlock, а це означає, що вони очікують появу героя на п'яту позицію саппорта. Відповідно, вони думають, що Пагна це буде мід, Веномансер трійка, Клокверк четвірка, і відповідно
саппорта блокують. А тут двох мідерів. Да, квапу шторма підпав. Квапу шторма, і відповідно вони думають, що Void Spirit буде трійка. От. Тому блокують, власне, мідерів. Можливо і так, можливо це буде трійка для Блізі, тому що Блізі свого часу на цьому герої, ще коли був в Наві, полюбляв зіграти. Останній бан зараз для Cyber Legacy. Банять вони Грімстрока. Так, двох саппортів. Так, бачите, що ти казав. Вони очікують зараз. І виходить, що по факту і мають брати зараз п'яту, чи ні? Ну, хоча... ну хто його знає, що там собі Волдемор прийде. Ну, напевне, ну, напевне так. Такий, в них пік, я так розумію, такий досить пластичний. Ну, от зараз виглядає. Так, вони це можуть... різні, не можуть на різних лініях. Так, так. Так? Вони можуть зараз собі перемудрувати все, як захочуть, але буде зрозуміло, за 20 секунд будемо знати, ага. Хто куди. Ну і в Cyber Legacy Last Pick, тому вони зможуть пристосуватися, ще добре обдумати, хоча в них, так, в принципі, по лініях все досить ніби зрозуміло. Grimstroke дуже крутий саппорт, звісно, взагалі так. Один з моїх найулюбленіших, мабуть. Wow. Коли знаєш, коли твоя команда Dragon Knight. Ну, тобто, виходить, що Clockwer 5, Venomancer 4, Пугна Мід, правильно? Ну, Бог його знає. Більше, тому що тут Dragon Knight — це теж герой, який може і на Мід піти, і на третю позицію. І... ну, я думаю, що це все ж таки Dragon Knight трійка для Бугі. І Пагну віддадуть Вішу, тому що, ну, я знаю, що Пагна, що Віш любить цього героя. І це, можливо, навіть буде Venomancer 4 і Clockwork 5, або навпаки. Коротше, я думаю, Волдеморти тут трішки запутали Cyber Legends. Cyber Legends збирають собі Beastmaster на трійку. І, власне, їхні оці бани були не зовсім логічні останні, тому що це все ж таки мідовий Void Spirit, так як ми казали, а не так, як думали Волдеморти. Так, Бугі трійка, Dragon Knight і Wish Mid, все ж таки правильно... ми передбачили, ну і Веномансера ставлять на п'ятірку, Клокверка на четвірку. От. Цікаво. Цікаво надрафтили Волдеморт нестандартно. Пагна не так часто з'являється у нас. І Веномансер, всі ті Веномансери, яких ми бачили, це в основному були кор Веномансери, тобто третя або друга позиція. А зараз це буде саппорт Веномансер п'ятої позиції. Подивимося, наскільки він буде ефективним з цієї позиції. Ну, а пік Beastmaster тобі як? Beastmaster — класний пік. Beastmaster — це просто, знаєш, такий от... ну, це просто Beastmaster, просто сильний герой на третю позицію, стандартний. Є тобі рор, контроль. Проти нього неприємно стояти, тому що в нього є цей кабан, який тебе плює. І... ну, заповільнює. Beastmaster легко набирає кріпів за рахунок того ж кабана. Це просто такий, знаєш, палочка-виручалочка. На будь-які випадки життя Beastmaster можна брати. Ось. Плюс їм, знаєш, їм не вистачало якогось ще от такого ну, контролю. В них є тільки Рубік і телекінез. Це дуже мало. Стану ніякого в них, по суті, не було. І тому Beastmaster тут хороший вибір, тому що є рор. От, і зможна буде фіксувати ціль. Так, ну поїхали. Зараз насправді цікаво, чи буде у нас будуть події так само розвиватися, як на попередній мапі. Там було дуже весело. Перші 10-15 хвилин там було... насправді, я тобі так скажу, за великим то рахунком не було зрозуміло, хто переможе в тій мапі. Саме так. На першому таймінгу. Так, пішли замовлення. Знову на Magical. Я не розумію, за що. Це якась, це напевно якась там, я думаю, це якась помста, якась просто... це якийсь хейт. Це не просто так, це не просто так. Це якийсь хейт Magical. Ну що, знову буде тут сутичка. От такий от Ward Lane ставлять собі Cyber Legacy на топі. Цікавий. Я не знаю, а чи тут... чому? Чекай, Cyber Legacy знову знизу грають? За Radiant. Та. За Сяй. А чому так?
Коли в першій карті, здається, Coin Toss, і команда, яка виграє, вибирає або first pick, або сторону. Тобто, відповідно, після другої карти я не впевнений, тому що на різних турнірах є різні правила. Хтось тому, хто переміг, дає шанс вибрати ФП або сторону, а хтось знову кидає Coin Toss. Ну, очевидно, очевидно, Cyber Legacy вибрали. А не пам'ятаєш, кого був ФП? First pick. По-моєму, Enchu пікнули першу. Enchu пікнули першу? Якщо я не помиляюсь. Тут вкрав Clockwork руну зверху. При тому, що якось дивно, що її пропустили Cyber Legacy. А з приводу цього Варда, який стоїть на топі, в минулій грі був такий самий Вард. Один в один. Один в один, бачиш? І це значить, що? Що Voldemort не чекали реплею швиденько в перерві. І не дивилися, які ж там варди ставили на початку. Дуже часто команди так роблять. В перерві заходять, завантажують реплей, дивляться, де був поставлений вард, і потім пробують вгадати, чи там знову не поставили той же самий вард. Вони цього не зробили. Ну, нічого, це нічого катастрофічного немає. Ух, подивися, як Magical тут на центральній лінії 6-1, Віша 1-0. Це сльози. Ну, правда, підходить пачка тут кріпів. І зараз потрібно відбувати. Сентрі ставить Magical, лише й Девард зараз буде від нього. Повинен бути. Бачиш, він боїться, що Віш задинають, тому не починає бити цей вард поки що. Ось, ну... Більш-менш. На топі саппорти один одного ганяють. Веномансер з Бігномом. Болт заряджає. І повинен розуміти, повинен був зрозуміти Йол, що там є варт, тому що він йому зарядив болтом з-за дерев. Тобто повинен Йол зрозуміти, що тут стоїть Віжен. Так, ніби Віжен є, так, да, і тому так. Він має на це зреагувати. Однозначно. Повинен зреагувати. Що там іде якийсь йому? Ні, нічого, ніхто не біжить. Ніякий кур'єр не біжить. Веномансер на топі, боляче. Open Wounds по Блізі. Веномансер давається відступити. Блізі просто робить TP-аут. А от Веномансер. Кабан його б'є, бачиш, заповільні. От тобі і Beastmaster. І що? Так, болтом добиває. Просто easy FB для Cyber Legacy. І це все через цього кнура. Якби він його не заповільнював, можливо би встиг відступити під вежу. Центральні лінії! Void Spirit боляче. І чи доб'є його Віш? Напевне, що ні. Сумніваюся. Паралельно Рубік віддався вежі. Ага, просто віддався вежі. Так робить. Тому у нього було досить, ну як на мене, було досить багато ХП. Він чомусь вирішив не відходити. Дивно це виглядало. Там була ще пачка кейпів, можливо через це. Ну, не знаю, він фаст ТП на базу і приносить, бачиш, він приносить тут ще ресурси для Бістмастера, свої поновлює. Так часто роблять на початку. І з телепорту він повернувся. На початку, я так розумію, що це не дуже критично, правильно? Так, це зовсім не критично, оскільки він там віддав 136 поділеної нагороди між всіма. Тобто це там по 20 золота на... Це взагалі не смішно. А йому це вигідно. Йол. Знову ж таки, йому боляче. Є Open Wounds. Болт зарядили Блізі. Один удар в Healing Self. Збиває кнурякою цим. Знову збиває йому Healing Self. І скільки імпакту робить Beastmaster знову ж таки. Так, ще й Сокіл там. Угу. Прикольно. А чому Сокіл зараз невидимий? А він, чи він в принципі невидимий? Він в принципі невидимий, так. А-а-а. Його, щоб зняти, треба синтрячок. Ставити Віш. Magical. Decreepify Віш використав. Розбиває дабл демедж. Віш, молодець. Ну важко пакеті. Важко стояти. Ой, він зараз телепортується на базу. І пішки буде йти. За той час... Поки клок є, в принципі, може трішки тут позаважати Void Speed. На XP просто постоїть. Скоріше за все собі. Просто тут ніква. Ну, що таке. Там на боті відбувається? Як там справи у Драгоннайта?
Його тут, я бачу, залишили. До речі, у нього все дуже непогано. Якщо враховано, ну, з ним клокверк був до цього. Ми щось не звертали справді з тобою увагу зовсім на бот-лінію. Ну, але це означає, що тут, напевно, все було більш-менш спокійно. Клок знову бомжем бігає. Тільки минулої гри він був п'ятіркою, зараз він четвірка. Так. Magical. Підходить Віш. Ох, які хороші коги! Але Magical використовує резонан пульс. І Гейль від Йола. Конуряки б'ють Йола. Magical. Підходить дурачйону, повинні його вбити. Тут залітає бласт, і це кіл для Віші. Дуже добрий кіл. Ну, ще й Рубік забирає Веномансера. Mm-hmm. А, тут ще загине Блізі. Мінус Бістмастер. Скажи мені, будь ласка, таке питання. От упугни ботл, так? Ага, так, є ботл. І їй віддає золото. Який в цьому сенс? Ну, золото мати в ботлі. Руну достатку? Що це дає тобі? Так. Ну, він рефілить цим. Ну, тобто, якщо в тебе пустий ботл, ти підбираєш руну достатку, в тебе після цього повний ботл. Mm-hmm. Типу, три заряди. Це... Тобто, і ти, якби, коли ти її використовуєш, тобто твоє золото, яке ти отримуєш, просто відкладається трошки, ну, до того моменту, коли ти її використовуєш. Так, коли ти його використовуєш, так. Ти, mm-hmm. типу, поповнюєш. Коли ти типу, підбираєш руну, якщо в тебе пустий ботл, або навіть не обов'язково пустий, там може бути два заряди mm-hmm. чи один, то ти закорковуєш, типу, руну в ботлі. Mm-hmm. Потім, коли ти її використовуєш, в тебе повний ботл, щоб хілитись. Ось, тому мідери часто, та й не тільки мідери беруть собі ботл, для того, щоб контролити руни. Ну, тут на Magical знову нападають, купу вардів поставили, підходить Віш, висмоктує з нього здоров'я, Magical, є Battery Assault, Блізі там вбиває дурачьов соло, а Magical помре? Можливо, Веномансера забере з собою на той світ? Ні, а підходить Вік нам болтом забирає. Але те, що Лайфстілер в соло вбив Бістмастера, це дуже... неприємний момент. Я так розумію, в соло він його вбив. Там йому ніхто не допомагав. А що це? А що це? А що це спектра тут робить? На топі? Що це таке? Просто прийшла і пів кабіни втратила. Зміщення по флангу. Ага. Зміщення по флангу. Так. Ну дивися, цього разу тут не дають слова сказати. Ніква просто... На нього напав Magical, і зараз з нього висмоктує знову здоров'я Віш. Voldemort, ти хотів сказати, я дуже добре розпочинаю цю карту, на відміну від попередньої. Ну слухай, там було те саме. Я тобі кажу. Ну там єдине, що там не Творс одна тисяча, він більше там переходив від однієї команди до іншої. Ну це ж, ми ж розуміємо, що це не має фактично значення на початку. Ну, от, початок схожий, ну теж ганяли, ну згадай, ми ж з тобою говорили про там. Ні, ну, самого... але там ганяли, типу, Cyber Legacy і Voldemortів, а тут якраз, просто подивися на капітали, переключися, дивлюсь. Там три лідери, так, три кори Voldemort, це дуже, в них 2000 вже переваги, на 8-й хвилині це вже щось є. Тобто, якщо вони будуть так продовжувати, то... Все в них буде чудово. Це при всьому при цьому, що і Пугна дає досить багато екшена, насправді. Угу, так. І бачиш, він другий по нетворсу. Лайфстілер перший. Це досить непогано у Dragon Knight. А зараз заберуть, судячи до цього, Енчу. Ці паузи. Ой, як неприємно! Ці паузи просто. Ну, в Блізі відключився, якісь у нього проблеми. Буває. Сьогодні Азію коментували і вчора, там просто постійні паузи. Це дуже неприємно. Мені здається, досить такий один, не те, щоб недолік, але така штука, над якою б я ще попрацював би. Ну, типу, тому що вона ставиться всередині якоїсь бійки, всередині угу. файту. Ти можеш одразу проклікати всіх своїх опонентів. Угу. Щось проаналізувати. Їх, правильно, так, щось так. проаналізувати. Домовитись, хоча б ми розуміємо, що зараз там фактично інча гине, угу. там піде ще спектра, до речі, без магії теж може зараз її наступити там вила. Ну, скажімо так, в цьому моменті це не відіграло якоїсь великої ролі ця пауза, але колись навіть є такий термін папі-пауз,
Папі гравець Сікер, ну ти знаєш. То він свого часу постійно ставив паузи. І після моменту цього на Рубіка напали. Ну просто це типу ніяк не законтролюєш, і якби можна це не дуже бути чистим на руку, знаєш, в цьому плані. Це неприємно. Так от, до цієї історії. І потім Хвост підтверджував, що справді інколи папі ставив ці паузи, щоб щось обговорити. Типу, знаєш, такий собі тайм-аут. Тайм-аут, так, всередині екшена, чудово просто. Всередині екшен. Найс тайм-аут. Так, тут пуг на внизу, я думаю, що це зараз буде мінус вежа. Насправді, чому він не використовує свій перший скіл, який дозволяє в два рази швидше зносити вежу? Типу, ману економить. От зараз кріпи, бачиш, підійшли? А, ну, можливо, так. Да. Чекав. Ну і там буги під ультимейтом. Також дуже неприємно робити мережі. Почалося. Ось це от Пагна плюс Dragon Knight, два суперпушери. І на топі пробують Cyber Legends відповідь знести вежу також з кнурами. Але тут прилетів Бугі і каже, я так просто вам це не дам зробити. Але вони майже знищили цю вежу. Ну і по нетворсам все досить непогано поки що, окрім всіх, звісно, сапортів. Так, руни. Зараз дві, напевно, верхні за Cyber Legacy, а дві нижні якраз таки за Вольдемортами. Плюс руна ще й невидимості. Ну все, можна напасти зараз. Хто забрав невидимість? Забрала Пугна. Ну нормально, так, в боту. Поїхали. Так. В боту поїхали. Собі закоркувала. І я думаю, вони не дуже-то й хочуть воювати. На Драгонайта нападають на топі. Його так просто не візьмеш. В нього є ще фейрік, 10 стіків. І він, в принципі, і не проти тут, напевне, повоювати. Тим часом лайфстіл. Бо це Драгонайт. Пасивка. Пасивка. Бронь... Плюс 12 броні пасивка дає. Це його сила. Дуже сильно. Так, капець. І дивися, там просто в соло дурачьо з'їв вежу на центральній лінії. І ніхто йому навіть не спробував завадити. Меджикал, ракетка, декріпіфай, десиміляція. Є астралстеп, в нього є ще один астралстеп. Ой, трішечки не дотягнувся Ніква хукшотом. Просто, знаєш, як то черкнув по ногах Меджикала вже цей хукшот. Добилося його вежу на топі. Тут пішла атака на... Дивіться, просто що витворяє Віш з Рубіком. Просто його з'їв. І Блізі... Вау! Отак от приблизно мала йти перша карта, розумієш? Для Волдемортів. Ось так само. Слухай, ну так, вони дуже круто зараз виглядають. І просто подиви, вже мінус 3-1 вежі, так? Так, так, виходить, що так. Віш доносить вежу. Ну, таким чином нам цікавіше стає дивитись цю гру. Це вже не такий очевидний 2-0, як здавалося. Так, як здавалося. Раніше. Тут може бути ще інтрига з'являється в цьому поєдинку. Хаста на річці, Ніква її забирає. І ракетка залітає, Куман відступає. Що там в спектри? У неї є Мідас. Добре, це добре. І він фармить, але він тільки, скажімо так, спектра тільки розпочинається в неї гра. От, це і Мідас, фарм лісу. А Волдеморти вже знищили тобі всі Т1 вежі. І 4 тисячі їхня перевага, скільки по досвіду. По досвіду теж 4 тисячі. Ніква хукшотом там замахувався, але ну, дуже багато самонів Бістмастера, і він боїться промахнутися. Ой, знову трішечки промазав хукшотом всліпу. Ніква давав цей хукшот. Ой, Кліф, дурачо, це ж не Артізі. Але на Кліф закинув Рубік дурачо, ну, за рахунок інфесту спускається. Є така опція. І от дивися, Бугі включає ультимейт, Гліф одразу. По топу, правда, молодець, Меджикал спліт пушить. Це з позитиву. Але тут... Йол, на Кумена нападають, помазали його гелем. І він просто
на спектр-лагері виступає в ліс. Притягуйся сюди, буги, блінк, ініціація, стан. Починає висмоктувати здоров'я віч, спектрі дуже боляче, є хаунт. Вона переміщується туди, назад, куди вона, де вона, де вона. А ось вона і тепаут з під носом, до речі, зробила. Далі, да, там зовсім трішки не вистачило. Ну і чергова вежа падає зараз. Слухай, ну так все виглядає дуже швидко. Принаймні, поки що. Немає чим якось зупиняти. Якось незрозуміло, за рахунок чого Cyber Legacy зараз можуть перевернути цю гру. Немає, ні за рахунок чого. От, єдине, що вони правильно роблять, це от Magical і Blizzy на топі спліт пуш. Просто одночасно пушити просто протилежну сторону і отримувати там, ну, свій досвід, своє золото. Їм потрібен час для спектри. Спектра поки що взагалі не боїться. В неї Мідас, це... вона нічого не може зробити. Ой-ой-ой, Magical. Два Астрал Степи одразу. І що? Вішу немає чим збити йому ТП. Укрот... Що? Ну що ці клокверки якісь пішли сьогодні? Промазують всіма хукшотами просто. То Йол мазав, тепер Ніква мазає. Ну, окей, не вийшло. Будемо сподіватися. Лайфстіллер тут уже просто прописався в чужому лісі. Угу. Реально відчуває він це дуже комфортно. Угу. При тому, до речі, що він теж купляв Мідас. От зараз крадний хукшот від Бігнама. Рубік показує, от так і треба хукшоти давати. Ластілер величезні проблеми. Ховається в кріпа. Встиг сховатися в Некра. І вирізає звідси. Рейдж пішов, грається Арнетом, але його все ж таки вбивають. Бійка продовжується. Закрили Меджикала. Висмоктують його здоров'я. Мінус 2, 2 в 1 розмінялися. Йол, боляче йому. Блізі просто ТП-аут робить звідси. Ну, непогано, 2-1. Ластілера змогли вбити. Вони там до останнього жив. Так. Дивно виглядало, як він міг ще й себе засейвити до останнього моменту. Ну, отак от, заліз в кріпа. Ну, потім ще армет включав-виключав. Відбилися тут Cyber Legacy, але знову ж таки, ми бачимо, що по нетворсу все дуже погано. Все йде... в хорошому напрямку для Волдемортів. Ну, але Т2 вже на боті знесли. На центрі і на топі ще стоять, поки що не дуже побиті. Віша з'явився Еул. Ой, Рубік, непоганий телекінез, викрадає, але там хукшот нарешті від Нікви. Хороший хукшот. І Бігнам стільки добиває його Ніква ракеткою. Чи ця ракетка вже таке враження прилетіла після його смерті? Рубік вкрав лайфдрейн, але... не вдалося зберегти своє життя. Йол, Magical. Глімер! А ні, добиває. Там Оркіт, перепрошую, там Оркіт, тому Оркіт його, власне, і добиває. Хороший кіл від Magical. Знову він починає для своєї команди Space робити. Це Space для Spectre, яка тим часом фармить. Можливо, Волдемортам було б задуматися над тим, щоб вбити Рошана. От, але вони поки що, напевне, думають, що недостатньо ще їм шкоди. А Cyber Legacy тим часом використовують смоук. І хочуть когось через рор, напевне, вбити. Зараз лайфстілера заберуть. Ой, спектра ультанула. Є рор. Лайфстілер, знову він підставляється дуже далеко. Є орчит, це мінус лайфстілер. Ну от, і тут ще й віш! О, для чого ти сюди прийшов? Драгонайт включає форму. Хокшот, непоганий від Нікви. Віш намагається жити, декріпів фай. Віш мертвий. Блізі закрили в коках. Блізі помирає, але це тріпл кіл від Меджикала. Нафідали Войд Спіріта, як тільки могли. І Йола звідси не відпустять. Ультра кіл для Меджикала. Що наробили Волдеморти? Ну, якось тут по одному, так? Не дуже обережно зіграли. Так, просто по одному. Так, в кращих традиціях. Нібито Фугна теж підтягувалась на хелпу, але... це все виглядало, знаєш, один загинув, другий загинув. Інтервал 2 секунди, і так воно, вони просто посипались по одному. А Драгонайт такий каже, хлопці, ну як так? Це була помилка. Це була, боюсь, щоб це не було якоюсь катастрофічною помилкою, поки що ще... ні, але цей файт ми собі запам'ятаємо. Відкладемо на поличку, і якщо що, про нього потім згадаємо. Тому що... потрібно було віддати лайфстілера і просто відступити. Вони його вже ніяк не рятували. От. Пагна? Що, зараз друга смерть Пагни підряд? Поспіль? Ну ні, ну це вже... не можна так. Ну зараз, дивись, і Драгонайт підставиться. Він зараз дограється тут. Угу. Куди він пішов?
Ну куди він пішов? От зараз буде біда. От зараз буде біда. Зараз його просто покарають. Так і є, подиви. Ну от... заливають собі гру, Волдеморте. Так, ми могли її виграти, але просто зараз беремо і просто віддаємо. І так, вже перевага просто. Не 8 тисяч, а 4. Два хлопця в таверні. Угу. Це... максимально... Знаєш, немає педалі тормоза от зараз. Не було її, точніше, ці минулі 5 хвилин. Це навіть не те, що тормоз, це просто якісь такі помилки елементарні, знаєш. Ну, типу так, от помилки хлопців, які грають в паблік. Так, так, так. Не може, ну, ладно, професійна, не розумію, наскільки вона професійна, ця команда, Рубік, вставляється, судячи до всього, буде намагатися його засейвити інча. Ні, тут без шансів. Інча зараз ще загине. Диви. Ні? Хилпи нема, хилпа йде зверху, далеко, спектра, зараз підключиться. Ні, все-таки інча якимось чином поки що виживає, є в неї глімер, він її рятує. Тому що хіл в 4 вкачала. І дуже хілилася. Ніко намагається відступити в блізі, там хукшот, ракетка. Є стік, але нема сенсу їх натискати. Ну, вони вбили Меджікала тим часом, поки оце все відбувалося. Збили з нього стрік, 500 золота для Йола. Оце от був дуже хороший момент. Тому смерть Клокверка, в принципі, не біда. І ми прогавили цей момент. Слухай, ну смерть п'ятірки, в принципі, мені здається, не біда. Так, так. А Меджікал підставився. І потрішки повертають собі щось там Волдеморти, але спектра вже другий нетвор з тим часом. От в чому проблема, друзі. До речі, так. До речі. Спектра... Зараз Петрачі забере ще руну одну, може і другу. ДД в дурачо, і це Рошан. Ну от давно потрібно було подумати про цього Рошана. Замість того, щоб по одному віддаватися. Але заходить на Рошана з дабл демеджем. Підходить сюди Йол, розставляє свої варди. Є скан від Cyber Legacy, вони знають. Ну, знаєте, в смоках вже тут як тут. Будуть заходити зараз. Спектра ультує, Рор пішов, Лайфстілер, дуже боляче мінус Лайфстілер, забирає Magical і Гіду, і вони його добивають. Рошана це мінус 3. Просто як так? Повний ну, провал. Взагалі, ну просто, ну хлопці, ну що за... Ай-яй-яй-яй. Слухай, ну, до речі, в минулій же ж, в минулій грі те саме було. Вкрали ж теж з-під носа тоді Magical Pong. Там якось було ж все не так. Тут просто зовсім без шансів. Там хоча б ну, якась бійка була. Ну, я маю була. На увазі, що історія така сама. Щоб ну, історія так. Починалося, воно Олексій, скільки вже команд полягло на цьому Рошані? Скільки вже ігор програно на Рошані? Ой, розумію, це можна писати книги про це. Ну що, і от нема переваги. Ось вона була, і ось її вже все? Немає. Все. З егідою Magical? Це гра, ну я не хочу казати програна, але камбекнули повністю Cyber Legacy і... Ну так, нікого? Це мабуть буває в матчах, коли грає фаворит проти андердога. Десь він там одну карту без шансів закрив, на другій мапі там щось починається, якісь возня, якісь гойдалки, а потім такі хлопці, знаєш, так, почекайте, хто тут професіонал? Я чи що? Все. І пішов. Ти питався, наскільки професіональна команда, ну насправді всі ці гравці, ну напевно ніхто з них не грав, скажімо так, в командах тір 1 рівня, на топі, Блізі зловили непогано. Ну, окрім Дурачьо, мабуть, так? Ну, Дурачьо теж він достатньо молодий гравець дуже. Він нещодавно на сцені з'явився, на просцені. От, але всі гравці з команди Волдеморт в той чи інший період грали в якихось тір 2 командах. Тому, ну, вони мають досвід, навіть досить багато. А Віш — це дуже скіловий гравець, в нього дуже високий ММР, його свого часу OG брали декілька разів з Тендіном. Mm-hmm. От. Ну, але, бачиш, якось не йде. Не йде гра. Ну, тим не менш, бачиш, зараз роблять. У нас Вальдемари зносять ще одну вежу. Mm-hmm. По міду намагаються пропушити. І, в принципі, поки що вони не здаються. У них це вийшло. Ну, можна сказати точно, що гру вирівняли. Це правда. Я маю на увазі Cyber Legacy. Так, гру точно вирівняли. Там
досвід, перевага вже в Cyber Legacy 2000. По золоту все ще залишається в Волдемортів там 2000, але це вже таке собі. Хукшот від Нікви, чудовий, спектра! В неї є хаунт, і вона просто на хаунті цьому втікає, але прямісінько під ніс Бугі, то їй дає стан, йде телепорт від Лайфстілера на заставу. Ніква помер, його вбили ілюзії Кумена. Добре, гейлем, Кумена помазали, є ультимейт від Йола, Рор заряджають в Лайфстілера, намагаються його зафокусити, є Глімер, він ховається знову ж таки. В Некра заходить сюди Меджикал, Віш, Еул, пішов, викуповується до гри у нас Ніква. Бугі намагається відступити, Лайфстілер вилазить з кріпа, вкрадається в Бугі, Бугі мертвий, там тим часом імпетуси летять далі по Вішу, викуповується Клокверк, це я вже казав, він уже тут, власне кажучи. І Battery Assault працює, трішечки щось розвіселися, Меджикал, скоріше за все, помре, так? Але це Екіда. Це Екіда, ну головне, що вони врятували Кумена, Кумен не помер. Меджикал ловить стан. Але зате помер Magical. Ну, непогана бійка для Волдемортів. В підсумку. Ну, не те, щоб непогана, а мені здається, дуже хороша. І це той самий момент, коли вони мають зараз задуматись з приводу того, як вони вже втратили свою перевагу. До цього я маю на увазі. І зараз треба вже все ж таки добирати цю мапу і реалізовувати всю цю історію. Так, тут Лайфстілер. Другий раз ми вже його бачимо тут на... Цього разу він не має чим спуститися, хіба тепер робити. Тому що в нього... А, ні, є Форстаф. Чудово. Форстафить його Йол. Що там викрали? Рубік вкрав. Варт, це так приємно. Це дуже приємний спел для Рубіка. Просто зараз буде всюди їх розставляти. Там рубляться варди між собою, трошки смішно виглядає. Є таке, є таке. Так, ну що? Cyber Legacy, в принципі, от 4 тисячі, вони так не виглядають страшно. Ну, в принципі, це все можна відіграти. І тут ми бачимо, що команда Вольдемортів схильна до таких помилок. Наприклад, як зараз, як заходить зараз, Ніква, Меджикал залітає, Спектра, ультимейт пішов, Меджикал виходить, але тут вже Спектра, намагається добити Ніку, Ніква мертвий, Кумен, досить ньотка позиція, не найкраща, але він живий, стрибає Бугі, стан в ілюзію зарядив, ай-яй-яй, Бугі, і БКБ зможе не використовувати, але Стіла вилітає, Блізі, непогано, стерли з лиця землі, Слеєр просто під Глімером намагається відступити, викрадає Рейдж Бугі. Бігнам, перепрошую, це його може врятувати. Magical на Астрал Степі теж звідси відступив. Один в один. Притому екшена було стільки, що здавалося, що загинуть обидва там. Всі залишаться врешті-решт в один в один, а не вб'ють по одному, знаєш. Щоб б'ють 4 з одного боку і 4 з іншого. Ну так, в принципі, бійка закінчилась плюс-мінус однаковим результатом. Хоча там втратили клока, а там біста. Так, ну в один в один, але... Біст цінніший. Ну так. Та. Знову, окей, ця дота показується, що помер Йол і помер Рубік і Інча, але вони ж не помирали. В підсумках бою це показує. Помер тільки Ніква і Блізі. Підсумок бою то з'являється, то не з'являється. Ну це таке теж буває. Це дота, розумієш, бета. У нас ця гра досі в беті. Бета-дота, так, я пам'ятаю. Це нормально. Ну, інтрига зберігається. Інтрига зберігається. Але може бути до першого файту. Ну, такого, я маю на увазі. Міцного, чи ні? Ну, хоча, знову ж таки, забагато веж вже знесли хлопці з Вольдемортів. Ой-ой-ой, стрибають там на Блізі, його просто знищили. Хукшот на хайграунд, в бік нема залітає. Але в нього є рейдж досі, і це його рятує. Це його рятує, але тут несуть хайграунд. І потрібно, напевно, байбек робити Блізі, тому що вежа падає, залітає сюди Void Spirit, пішов байбек, є гліф, але там 5 здоров'я залишилося в вежі. Досить такий пізній гліф. І ця вежа, скоріше за все, ні, стоїть, 5 здоров'я. Окей. Смоки від Волдемортів. Сканує пітьма, нікого тут немає. А тут в смоках з обох боків. Та, і вони розходяться, просто вежу добиває, віж.
просто-напросто. І повинні здогадуватися, Рошана там немає ще 15 секунд таймера основного. Побачили Йола, він моментально ультує, зрозуміли, Спектра пішов ультимейт, Йол намагається вбити. Йол досі живий, Спектра туди-сюди вилізає, дурачо. Там часом хукшот в Блізі, він після байбеку, Блізі, потрібно якось засейвити його. Він помирає, 70 секунд без нього, Ніква з Меджиколом. Меджикол на астралстепі відходить, Йол досі живий, але там втратили Бугі вже і Клокверка паралельно. Що відбувається, хто де? Дурачо біжить за Меджиколом, той подав, дав на нього ремінант, а паралельно Спектра добила Йола. І ой-ой-ой. При цьому от щойно стояв, Пугна стояла, била варди замість того, щоб просто тікати. Очевидно було, що там уже зараз тебе просто розірвуть з усіх боків. Угу. І стоїть, б'є варди. 4 в 2 в підсумку. Так. Ти знаєш, от ця Спектра хаунтом, вона дуже вносить такий хаос в бійку. Тому що вона то там переміщається, то там. Ну, дурачо молодець, він добив Magical, це важливий момент. Хоча б. От, і Блізі помер після байбеку, але все одно це 4 в 2. І це програна бійка, командує Voldemort. Потрібно краще реалізовувати. Можливо, теж якийсь смок спробував, вони якраз всі йшли в смоках. Позиція трішки була краща у Cyber Legacy, хоча... Хоча... Ну, вони так вийшло так, що вони по факту з фланга заходили. Угу, з фланга і трішки зі спини, я б так сказав. Так. Не очікували просто, напевно, їх побачити там. А зараз, мабуть, треба пофармити трошки Cyber Legacy, так? Та Cyber Legacy не проти фармити ще хвилин 10-15, доки там Спектра не буде шестислотова, і ви просто нічого не зможете з нею робити. От. Поки що вона, ну вона вже небезпечна, ти розумієш, там вже є Скаді, і їй, здається, щось ще летить, якщо не помиляюся, де Спектра. Так, їй прилітає от Міфрілхаймер, вона буде робити Башер. Вона вже небезпечна. Тут знову смоки були, здається. Так, смоки на смоки знову. І знову в ту саму сторону йдуть Волдеморти. На хайграунд піднімаються. У них немає тут віжену. Меджикал стрибає. Бугі, Спектра знову ультує. Бугі, Блекінбар. Дуже боляче саппортом команди Волдеморт. Уже мінус Клокверк. І Йол теж помре. Дуже швидко помирають саппорти. І мусить Йол байбекатись, там під часом Блізі висмоктить, окей, непогано, але подивись, які куски, просто вже забагато шкоди у Cyber Legacy, і просто вже забагато. І оце, напевно, була вже така... Остаточна точка, з якої вже команда... Неповернення, скажімо так. Хоч у них ніби досі є якась перевага економічна, але це все таке... Йол після байбеку зараз ще помре. Нема це тут гине. А в нього нема телепорту ще й. Біда. Та. Біда. Та він ще й байбек, але все тільки що. Це він, це дайбек. І є. Зараз Рошан. Фрі. Ну от якось так програють ігри, які, в принципі, можна було б вигравати. І от, ну от, от реально, от в чому проблема? От як ти бачиш? Чому проблема? Чому так сталося? Так, ну от чому вони, хлопці, мали нетворд, скільки там, 8 тисяч переваги було? Та. Ну от, і вони вже знесли всі вежі. Подивись, в них тір 1, тір 2, всіх веж немає. Ну, я маю на увазі у Cyber Legacy. Voldemort все зробили. Ну от, от, от далі що? Чому так відбувається? Ну, дивися, зразу згадується цей момент, де, пам'ятаєш, я казав, ми собі це відзначимо і до цього повернемося. Лайфстілер був далеко дуже на боті. Так, так. Внизу, на нього нападають. Да, видно вже, що він помирає. Віш так, вирішує... Так, приходить Пугна. Потім Драгон Найт дохне там. І ще, здається, хтось там теж помер. Та навіть якщо і не помер, це три кори навіть, померли. Помер, так, це три кори. Це вже ви віддаєте просто таку перевагу. Потім там ще одна була бійка. Вони просто нетверезо в той момент оцінили свої можливості. Тобто вони повинні були в п'ятьох бути. А вони по черзі пішли, померли. І з їхнім драфтом такі помилки допускати не можна, тому що ви граєте проти Спектри. І зараз от, ця Спектра вже з Башером. Ну ти бачив, їм вже недостатньо шкоди Волдемортам просто. Тому що якщо раніше Незербласт через Декріпіфай там, і
Пагна завдавала дуже багато шкоди, то зараз там Cyber Legacy обростають якимись предметами, в них збільшується броня, хітпоінт, якісь там БКБшки з'являються. От 10-секундний Блекінбар Войд Спіріта. Типу, пугна, юзлес, все. Ну, типу, її немає в бійці. Тому що там все магічна шкода. Пішов. Вони вже просто нападають з хаунту. Ти розумієш, наскільки вони відчувають впевненість, якщо б не давати з хаунту. Але непогано. Байбек від Клокверка. Блізі вбивають, Рубіка вбивають. Буки, Блекінбар включив. І хукшот від Нікви. Непогано. Мечкал включає Блекінбар. З'їдає сир. Кумен досі живий. Енча стріляє. Кумену боляче. В нього є Егіда. В принципі. І це Егіда буде мінус. Буки намагається відійти під декріпіфаєм. Він ж досі живий. Хукшот прекрасний. В Слеєра залітається. Мінус Слеєр. Мінус 3. І Void Spirit відступить? Ні, я думаю, його не відпустять. Не повинні його відпускати. Є Еул. Десиміляція. От Silence. Є Astral Step. Ракетка. Ставить ремнат. Дуже хороший ремнат від Меджикала. Намагається помансувати тут в деревах, але він досі. Він виживе. Він подиви, подиви, як він мансує, красава, ні. Але ні. Вау! Ну, вже непогано. Слухай, це ми. Я поспішив, ми поспішили поперед батька в пекло. Ну, дивися, помилка яка. Вони розпочинають бійку з хаунту, я сказав. Розпочинати бійку з хаунту на спектрі — це дуже погана ідея. Ти можеш собі це дозволити, я не знаю. Ну. Не в такій стадії, і як на мене, краще через це робити, просто краще юзати хаунт пізніше. Так, вже десь, вже, та, коли йде бійка повноцінна, там вже. Коли ти вже щось бачиш. Ну, він, типу, її виходить, використав, щоб побачити, хто де, але це так не працює. От, і це, мені здається, була помилкою. Вони зайшли трошки так дуже самовпевнено. Надзвичайно, я б сказав, самовпевнено. І Magical там протиснув Блекінбар 10 секунд, і це його все одно не врятувало. Кумена пробили, він просто почав втікати. І Спектрато живуча, але шкода, як бачимо, що не так-то вже й багато вона може завдавати. Поки що. Поки що. Тому виходить, що є ще шанс Волдемортів. Ну, подивимося. Зараз є інфа у Cyber Legacy, де знаходяться опоненти, там пташку вбили і, в принципі, йдуть пушити бот, я думаю, що про це чудово розуміють. Зараз Cyber Legacy, питання в тому, от як ця стадія оборони в них пройде. Розумієш? Хоча ти бачиш, що по бійкам, взагалі, ну, за великим рахунком, коли вони б'ються, ну, не можна сказати, що там така якась є сильна перевага, так? Лайфстілера і компанії. Хукшот чудовий, Рубіка і Енчу, вони там двоє поспіль стояли. От зараз є хороший хаунт, рор, Лайфстілера зарядили, Кумен вгризається в Ніку, вбиває його, в того немає байбеку. Рубіка теж били, 1-1, розмінялися, Буки дуже боляче, БКБ, надзвичайно пізні, Кумен даблкіл, до речі, вилазить, хоче вбити Слеєра, але там баш від Кумена, є непоганий декріпіфай, чи що це, так, це був декріпіфай, але... Дуречо, скоріш все помре. Так, знову ж таки, баш. Тріпл кілкуман, божить. Айон диск віша активовується. І він відступає. Ну, бачиш, краща позиція. Краща бійка була для них. І шансів нема Волдеморт. Ну, хоча при цьому вони ж то ініціювали. Так, вони ініціювали. Просто в попередній бійці в них була краща позиція. Вони стояли на хайграунді своєму. І, незважаючи на те, що ніби Cyber Legacy ініціювали, але зручніша була позиція для бійки у Волдемортів. І знаєш, що ми не відмітили, що дуже важливо. Я думаю, що в попередній бійці це відіграло важливу роль. Там є Алебарда у Драгонайта і Алебарда у Лайфстілера. І очевидно, вони мутили спектру. От вона не могла бити. Але Барду кидаєш, ти не можеш бити просто фізично. Так. І все, і це, можливо, це відіграло там вирішальну роль в попередній бійці. Ось, але в підсумку чергова програна бійка для Волдемортів. Чергова смерть Лайфстілера. Ну, але інтрига є, все одно, інтрига досі тут в цьому матчі є. Так. Що, буде напад?
схоже на те, що Voldemort так впевнено йдуть в цю сторону, ні? Далі поки не підуть. Ну, поки що тримаються кубки. Є скан від Radiant. В спектрі є Хаунд. Я не сумніваюся, що вона захоче розпочинати. От. Тут головне вбити саппортів швидко. Йола і Ніку. І тоді easy fight. Спектра знову розпочинає хай. Ну от, вона просто з Хаунду вбиває Йола. І все. І воно того варте, в принципі. Ембер наляк... точніше, Void Spirit налякав тут. Лайфстілера з Бугі і просто на Астралстепі відійшов. В Веномансера є байбек. І при потребі, при бажанні, він може його натиснути. В спектрі Хаунд на кулдауні. І Cyber Legacy вирішують відійти. Рошан через 45 секунд. Можливо, варто його дочекатися. І тільки тоді якийсь вже приймати рішення. Левелер. Як це приємно. Подивимося, чи вона його візьме, чи залишить собі Мінотавр Хорн. Ой. А як це так спірід сталося? Щось. Пішов просто в соло на бот, на топ, і його там вдвох зафокусили, третій підтягнувся. І це навіть було без хукшоту, а ну? Як вони це його вбили? Це було дуже просто. Просто через стан Драгоннайта, вау. Один стан? Це все, що їм знадобилося, щоб його вбити. Круто. І приголомшення Power Cox. Дуже файно. Ну, це фіт. І тепер вже насправді Вольдеморти можуть забрати Рошана. І вони, по-моєму, це і збираються робити, ні? Ну, поки що ніби там групуються. Cyber Legacy фармлять ворожу трійку, ворожий ліс. Так, а що там у нас тут? Ага. Ну, от знову ж таки, да? Нападають. Затримався тут Слеєр занадто довго, і його мають всі шанси бити. Клокверк залітає, дуже хороший хукшот в Рубіка. І Рубік використовує форставчик, намагається жити, але його просто вбивають. Ну от якщо отак от будуть підфіджувати Cyber Legacy, трьох героїв просто ні за що зараз втрачають, то нічого доброго з цього не вийде. І в Волдемортів з'являється шанс. Волдемортів з'являється все одно шанс. Хоч спектра виглядає вкрай небезпечною, в неї нуліфайр з'явився. От. Але Magic Lamp впагне. Кому цікаво віддадуть цю Magic Lamp, скоріше за все, можливо, навіть Веномансеру або Клокверку. Поки що ця Magic Lamp просто на базі. І Лінка. Лінка з'являється в пагне. У нього спил призма з нейтральних предметів, спектра, ультанула. Якісь дивні ультимейти, вкрай дивні ультимейти від спектри. Ну так, він її постійно на початку або перед там якимось файтами постійно використовує. Угу. Він думає, що це що, Зевс ульт? Натиснув, розвідав, хто де. Ну, таке собі. Така собі реалізація. Блізі сплітпушить по нижній лінії. От і... А Волдеморти, здається, залишається тут. Використовують смоук. Ось зараз буде боляче комусь. Меджикалу. Меджикалу, судячи. Хукшот, прекрасний. При тому, що там біжник такого не було. І Меджикал, ще одні коги, намагається жити. Але БКБ, два астралстепи, і це порятунок. А от... Інчу з'їли. Інчу... і Рубіка. Інчу і Рубіка з'їли. Вони знов два саппорти просто підфідали. Я не розумію, що відбувається з Cyber Legacy. При тому два дуже важливих саппорти, без яких битися в Cyber Legacy взагалі проти... Так. І Рошан. Це фрі Рошан для Волдемортів. Там немає байбеків. Ну, в Рубіка немає байбеку. Та і робити його не дуже то є сенс. Так, от. Ну що, хлопці, тікаємо дефатись. Тікаємо дефатись. Аганім з'їдає Бугі. І це буде чорний дракон. Ультимейт в нього. Побачиш. Супер.
Бач, як це класно виглядає. Чи ти вже бачив Аганім на По-моєму, бачив. По-моєму, бачив. Ясно. Я не розумію, чому ти кажеш з'їдає. Чому з'їдає? Тому що Аганім, який випадає з Рошана, він його, він його типу, як з'їдає, в нього баф такий, типу, з'являється. Від Аганіма. Дивися, що відбувається. Тут Т3 падає на центральній лінії у команди Cyber Legacy. І от зараз потрібно воювати, але не дуже-то й хочеться. Тому що там і Гіда, там Сир. І просто подивися, там 2700 здоров'я у лайфстілера. І 18 броні. І Бугі. 23 броні і 3000 здоров'я. І тобі дуже не хочеться на них нападати з такою кількістю хітпоінтів. Так. Хоча що робить White Spirit? Чим він займається там? White Spirit хоче підрізати кур'єра, очевидно, і зробити якийсь імпакт. Десь когось може підловити. Шукає якісь віжини, але поки що у нього нічого не виходить. Там тим часом почалася бійка, Хаунд використовують Бугі, от цей дракон стрибає, намагається вбити Слеєра, є простав, непогано, він живий, Пагну! Сфокусили дуже швидко спектра, молодець, і Бугі, величезні проблеми, Кнурик, гамселить його, імпетуси, летять його, Номансер ультує, Сир змушений використовувати Бугі, але тут вгризається вже в Йола, Йол помирає, даблкіл від Кумена. Ой-ой-ой, як? Меджикал! Меджикал величезні проблеми. 2-3 байбеки. У Меджикала теж вбивають, але в Блізі величезні проблеми. Подивіться, що витворяє дурачу разом з Бугі. І цей чорний дракон свій імпакт робить в гру. А в Блізі байбеку немає. А в Блізі немає байбеку. 400 золота недостатньо. Меджикал не хоче байбекатись до гри. Чомусь. І це мінус сторона. І це буде мінус дві сторони. Лайфстілер дуже швидко справляється з тим всім. Стрибає Зебізала на Бугі. Чому він на Бігнама? Чому він так от стояв? Залітає Клоквик з хукшота. Є байбек від Меджикала, байбек від Слеєра, від Бігнама. Можна було зразу робити. Ні, Клоквика закривають в когах. Він теж після байбеку. Нікому потрібно зафокусити. Імпетусу летять за ним. Меджикал залітає. Резонант пуль завдає дуже багато шкоди. 100 секунд без Клокверка. На ремонт посадили дурачо. Він добиває там казарму. Намагається вбити Йола. Йол після байбеку. Йолу дуже боляче. Форстав в одну сторону від Enchanters. Форстав в іншу. Вона виживає, Кумен. Проти трьох корів не дуже хочеться воювати. Це, напевно, той момент, коли от дуже не вистачає ультимейта спектри, так? Да? Дуже не вистачає ультимейта спектри. От якраз таки... Ну, насправді цього попередній хаунд був класний. Вона дуже швидко була більше. Контрінціація на Бігнама. Вбивають його дуже швидко. І з Ебісла стрибають на бідлашного Слеєра. Він через форстав рятується. Що в нас, на що в нас перетворилася ця гра? Вау! Які цікаві бійки розпочалися. Непогано, так. При тому такі на... На, як то кажуть, на зустрічних курсах. Так. Один одного рвуть по черзі. Там два фрага, там два фрага, там три інста-байбеки одразу було. Теж виглядало там всі непогано. Фактично майже кожен, хто міг, то й байбекнувся. От зараз у нас є 7 байбеків на кулдауні і 3 доступних байбеки. Так, я бачу. Спектрали, Стиллер і Драгонайт мають бути. Меджикал. Меджикал, що ти робиш? У тебе немає байбеку. Ти байбекався. Тікай, друже. Боже, як йому тут щастить, що його не вбили. Якби в його вбили, це було б ГГ просто. Рапіра! Оу! Рапіра в Кумена. І пауза. Добре, що хоч не під час файту. Це такий all-in від Cyber Legacy. Ну, дивися, насправді вони програють вже 15 тисяч. 15 тисяч. І при тому, якщо зараз навіть виграють файт, то є два байбека у, да, у цих лайфстілера і у Драгоннайта. Тобто буде дуже складно. І в спектрі немає байбеку. Ну вона пішла в олін. Якщо вона помре, вона втратить рапіру і сенсу з її байбеку ніякого не буде. Так. Останні Т3. Ну хотілося б дочекатися. Рубіка спектра ультує, але там моментальний. Куди вона переміщається? На Драгонайт намагається вбити. Дуже боляче Драгонайт. Він після байбеку, в нього вилізає. Лайфстілер вкризається в Блізі, але Драгонайт помре. В нього є байбек, у нього є байбек. А там лайфстілер, лайфстілер, рор, зарядили по дурачок. Викуповується Бугі, це лише Егіда. Викуповується, перепрошую, Драгонайт. Я чув там якийсь хукшот, але цей хукшот промах був. І от зараз хукшот прекрасний після овер цього чарджу, оверклокінгу, але нікого вбити не вийшло. Ну вони повинні розуміти, що спектра з рапірою
зробила щось, але дивися, хаунту немає. І просто один байбек, і Драгонайт уже тут як тут, і вони просто зараз зроблять мега кріпи. Куман. Куман завдає багато дуже шкоди. Це ілюзія. Стоять, казарми стоять. Підбиваються до кінця Cyber Legacy. Ракетка залітає. З'явився байбек в Блізі, до речі. При потребі Блізі зможе викупитися. Кукшот в Блізі, якраз він підставляється в простав. І запісли його добивати, його є байбек. Він одразу байбекається до гри. І що? Будуть контратакувати Cyber Legacy? Не дуже то хороша ідея, мені здається. Хоча на Веномансера напали. Вау! Його просто стерли. Тріснув Веномансер. І будуть йти далі. Не велика втрата, але... Блізі стрибає. Іде далі? Ну, не досягає. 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 Essence Ring пішов. Форставчик. Але ні. Бідний Рубік, я дивлюся, вже не перший раз він нічого вкрасти не може. Чи йому не дають цього зробити, я не знаю. Або... Його вбивають просто до того, як він просто так не знаходить можливості. Так, ну ця от рапіра на спектрі, вона міняє трішки ситуацію. Нічого собі. Оце у нас ця гра. Так, і цікаво, що по байбекам байбеки є тільки у Кумена, по факту. Угу, так, він його нафармив, по суті. Тому що Лайфстілер купив Бладторн, і у нього немає байбеку. Лінка у Меджикала з'явилася. Ну, окей. Захист від стану Драгоннайта. Непогано. Ох-ох-ох. Так, ну віжена тут не так багато, при тому як у одних і так і у інших. Так, вардів небагато. Це, ну, на такій хвилині вже, да, я знаю, вже не встигаєш, вже можливо. Я як професійний вардер можу сказати, що я ставлю там під 40 вардів кожну гру. То я вже до цього звик трішки. Ну хоча подивися, по суті в Cyber Legacy Vision кращий, набагато. От, якщо подивитися, що вони бачать, і що бачать Волдеморти. Вони бачать там один варт в них і все. Це так собі. Не дуже. Ось. Ну але за рахунок відсутності веш, в них є ще Т2, до речі, навіть у Волдемортів по центру. Спектра, ультанула, знову ж таки, куди ця атака йде? Це мінус Лайфстілер, а що ж це він так бив просто відверто? І величезні проблеми Веномансера, він теж помирає, Лайфстілер викупився, але Веномансера уже немає. І Вішу потрібно відступати, є лінка в нього, так просто його не зловлять. В Драгоннайта залізає Лайфстілер, хоче бити Меджикала, але там лінка! Лінка рятує Меджикала зараз! І Кумен зрапірується і просто вгризається в бугі. Хукшот чую, є, Ніква, залетів в Слеєра, але його просто зараз вб'ють, і це величезні проблеми. Ніква, є хукшот, намагається врятуватися. Спектру, висмокнуть здоров'я з неї, потрібно підстрахувати спектру, в неї нічого немає. Де команда? Блізі мертвий, Енча мертва, спектра зараз мінус помре. Ого-го, ну це... Нема репіри, випала. Так, вона випала, вона випала і забирає Лайфстілер. Є байбек спектри. А де помер Блізі з Енчою? Я слідкував за цим клокворком. Чому помер Блізі з... Я теж не помітив, де загинув. З Енчою? Їх просто там вбили. Ну і що? Лайфстілер з рапірою заходить на вас, мінус Рубік. Два герої на дефі. Це мега кріпи. Це 24 тисячі переваги, тут три в таверні, все. Я думаю, що тут все зрозуміло. Слухай, ну прикольно, у нас є інтрига в цьому матчі. Інтрига така шета. Подивися просто, що витворяють тут з будівлями, нападають на Меджикала. Він тут буває йому, мінус Меджикал, хукшот в Кумена. Ну, без рапіри Кумен особливо тут нічого не зробить. GG, пише Блізі, 1-1. Вау! Отакої. Не чекав я, чесно кажучи, того, що Волдеморти зможуть. Ці грі зняти рахунок. Вони виграють в спектри. І вони намагались так, за великим рахунком, вони намагались, дуже хотіли програти цю гру декілька разів. При всьому.
Ну, добре, що я можу сказати? Гра була цікава, гра була така динамічна, і Cyber Legacy, бачиш, вони майже всю дорогу намагались догнати своїх опонентів, намагались перехопити ініціативу і якось перевернути цю гру для себе. Просто якщо подивитися на діаграми, там кардіограма, що з графіками робилося. Угу. Постійні якісь камбеки в одну в іншу сторону. І Dota Plus постійно давала різні шанси на перемогу. Кумен з рапірою майже виграв цю гру для своєї команди. Ну, майже, було близько, так. Було близько. Але от ця от смерть Блізі і Слеєра, вони десь там підставилися, їх вимкнули дуже швидко. І, власне кажучи, все тут стільки, насправді, стільки бійок можна згадати, стільки було файтів. Ну, я, напевно, згадав би один файт, який, напевне, став переломним для Волдемортів. Пам'ятаєш тоді, коли в Спектри була Егіда, в Меджикала був Сир, і коли вони в смоках йшли перший раз, заходили на Дайр сторону до Волдемортів і там програли бійку, коли Спектра з Хаунту розпочала атаку. От, пам'ятаєш ту бійку? Так, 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 так. І тоді вони 4 героїв втратили. Оце був момент, напевно, такого закидону. Тому що в них було все. Вони перед тим вбили свого суперника, вони забрали Сир, вони забрали Егіду, Рошана, тобто вбили, вони могли спокійно ще пофармити трішки, або якщо йти, то якось більш, ну, краще заходити. Вони програють цю бійку, і все. І це був от момент такого, Зламу. Я здивований, тому що не очікував, що Пагна разом з Драгонайтом і Лайфстілером зможуть виграти от в лейті проти Спектри. От, і Void Speed, якось Magical цього разу. Ну, він багато робить якихось. Він ніби і одночасно робить якісь пікофи десь сам, але одночасно він трішки і підфіджував. Так, ніби не вистачає разів його для команди. Угу. Якось так було. Угу. Враження, принаймні. Так. Давай підемо на паузу і вже будемо дивитись скоро третю мапу. Так, друзі, ми йдемо на паузу з Олексієм. Зрівнюють у нас рахунок. Що це в мене таке? Стоп. Так, зрівнюють рахунок Волдеморти. 1-1. Третя вирішальна карта розпочнеться буквально за декілька хвилин. Залишайтеся з нами на офіційній українській трансляції Омега Ліги. Скоро повернемося.
Повертаємося до вас в етер української трансляції. Третя вирішальна карта матчу між командами Voldemort та Cyber Legacy на офіційній українській трансляції Омега Ліги від WePlay. Для вас її коментують Андрій Вайлен та Олексій Ухо. Привіт, хлопці, привіт, Андрій. Ще раз давайте дивитись уже третю мапу. У нас є перші піки, це Snapfire Ліна з'являється у Вольдемортів і Фенікс з Пангалієром. Ну, насправді, тут ми бачимо геть зовсім інший драфт, на відміну там від першої, другої карти, які там плюс-мінус були інколи схожі. Тут вже геть зовсім інша історія. Щодо банів, Вольдеморт уже традиційно вирішили після першої мапи, коли вони програли Faceless Void, там от дві поспіль вони банять його, ну і Doom. Традиційно з бані не вилазить. Так, Doom це його прописався. Що можна сказати стосовно піків? ФП у нас був Фенікс, віддали його, бачиш, цього разу. Він прокрався в пік. І так. Одразу, типу, контрпік до Фенікса Snapfire, тому що вона розбиває досить швидко своє яйце. Своїм цим Шредер, здається, називається цей спел, я не пам'ятаю вже точно. От, і насправді мені це дуже подобається. От, і також добрали собі, скоріше за все, на четверту позицію Ліну, а там з'являється Пангольєр, який теж або третя, або четверта позиція. В залежності, хоча, якщо враховувати те, що там Блізі є, то, скоріше за все, що це герой для Блізі на трійку. Ось. Ну і ти правий, та. Я дуже радий, коли з'являється щось нове, тому що інколи, знаєш, так втомлюєшся коментувати отих одних і тих самих героїв. Так, я розумію, героїв. Я розумію. Хоча той самий Фенікс, ми сьогодні казали про те, що... Ну так, але крім Фенікса, три герої, скажімо так, які не так часто з'являються. Це і Snapfire, і Ліна. Цікаво буде подивитися, як їх будуть реалізовувати. Бани. Спектра в бані, дякую. Не буде більше спектри. АМ і Темплар Асасін. А з тої сторони теж по корах пройшлися. Традиційно вже. Морф, Лайфстілер та Ембер Спіріт. Ось. Ну і подивимося, кого будуть добирати. Уже потрібно світити корів. Чи будуть Voldemort знову грати в таку агресивну доту? Бойову пуш. Вау! Кентавр! Нічого собі! Ми якраз сьогодні з хлопцями обговорювали. Кентавра просто нерфанули дуже. Йому порізали його цей Reality Rift, типу пасивку. І ну, він не завдає просто тепер з неї шкоди. І його перестали пікати. Хоча герой, ну так, його послабили. Але він все одно достатньо сильним залишився. І цікаво, цікаво. Дякую Voldemortам за нестандартних героїв. Ще раз. Низький уклін. Яка погода в Києві? Ой, сьогодні, як ти знаєш, мінлива хмарність. Був дощ, при тому був такий дощ, що я потрапив зранку там взагалі під зливу. Дуже таку велику, серйозну. А зараз сонце, перед цим знову ж таки було хмарно. Але в цілому погода трішки зіпсувалась і видно по серпню, по прогнозам, по тим, що є. Видно, що серпень буде у нас досить дощовим. Дощовим, так. А, ну і не знаю, я приїхав взагалі, як ти знаєш, з моря, то мені нормально. Я собі на сонці відлежався 5 днів і покупався. Тому мені навіть і дощик, він трошки в радість. Ти, до речі, давно був на морі? А я в тебе кожен раз запитую, давно чи де давно був на морі. Ну, Андрій, я тобі скажу так, минулого що року, так. Враховуючи всі обставини, які зараз у нас складаються, Венга з'являється у... І тут питання цікаво. Вже таке, от Пангольєр і Венга. В якій позиції? Дуже, ну, якщо не Венга, знає, Бог його знає. Це все дуже флекс. Тому дуже що... флекс, так. Так, дуже флекс. Були в нас, здається, Вікінг GG, чи хто це був, використовували Венгу на третю позицію.
мені це не дуже подобається. Мені здається, що цей герой все те саме може робити і на п'ятій позиції. Так що, скоріше за все, це п'ятірка Венга, четвірка Фенікс і, напевне, так як я казав, для Блізі Пангольєр на третю позицію. От. Так от, враховуючи всі обставини, я тобі раджу з'їздити на море в Україні. Дуже гарна країна Україна. Так, і я знаю зараз, це. Знаєш, як ренесанс нашого туризму внутрішнього. Точно ренесанс, тому що є дуже багато хороших місць. І я маю на увазі там і готелі. Оу, Терблейс. Який страшний хлопець. Бійтесь мене, бійтесь. Ну, от, взагалі, от, повністю відрізняється вибір героїв від попередніх ігор. Ну, хіба, знову ж таки, Рубік у нас був уже в пулі. Але це цікаво буде. І тут, знову ж таки, мені здається, що самі то команди, напевно, і хотіли, ну, якогось такого плюс-мінус такого плану дотримуватись, щоб не було зрозуміло, як грати на третій карті один проти одного. І зараз дуже багато креативу в цих виборах, в цьому виборі, принаймні так воно все виглядає. Пак з'являється в бані. Сларк. Террорблейд. Дуже цікавий вибір Террорблейда. І от я сидів і думав, чим ж на цього Террорблейда відповідати. Спектри немає. Морфлінга немає, Воїда немає, Антимага немає, ще й Сларка банять, і з героїв, які чисто теоретично можуть злитися, залишився лише якийсь хіба Троль або Свен. І я певний, що одного з цих героїв зараз, напевне, теж заблокують. А, Дровку блокують, точно, що ж Дровка є. Але я Дровка проти Терблейда непогана, тому що вона тримає дистанцію і може його пробивати. От. Якийсь залишається, не знаю, Фантом Лансер, скері персонажів, Троль, Свен, ну от щось таке. Щось таке, але знаючи Волдемортів, це може бути щось дуже стандартне. Драгон Найта блокують. Невже вони думають, що це... Що це що? Ну, Драгон Найт міг би піти в мід, чисто теоретично. Слухай, так що це виходить, мідова ліна буде у нас? Ну, схоже на те. Так? Я одразу так от і хотів, коли з'явився Рубік, я зрозумів, що ну, це точно ліна якась буде грати на міді. Це... Де вона ще може грати? А де вона ще? Ніде, це більш точно. Більш ніде. Ну, от. Більш ніде, і ліна... Ну, спочатку можна було ще подумати, що вона буде там четвіркою, наприклад, так, умовно? І тут Кунка з'являється. Ось так от, прекрасний мід-персонаж, ще купу жиру і статів, які важко пробивати, і проти ліни він буде стояти. Ну, знаєш, ліна просто це такий герой універсальний. Не знаю, що пікнути в мід, пікай ліну. Вона проти будь-кого може стояти, і вона свій там якийсь левел і фарм винесе точно. Просто, що інколи вона дуже вона дуже вразлива, мало хітпоінтів, і її легко... в певній мірі пробивати. І тим паче там є, ох, як є кому добиратися, там тобі Венчфул Сфіріт з свапом, і Пангольєр закотиться на голову, впаде, Кунка з Х-маркою. Мені здається, це буде важка гра для Ліни. Хоча... Last Pick, це... Ого! Ну все, я фанат Волдемортів просто. Дякую за Урсу. Нестандартні драфти продовжуються. Вони нас чують просто. Вони нас чують, напевно. Та й самим надоїло вже грати на тих самих персонажах. Ні, ну прикольно виглядає так досить цікаво. Пік як одних, так і інших. І тут, враховуючи те, що ми подивились на першій, на другій мапі, тут навіть складно комусь віддати перевагу. Ну от ми бачимо, що таке враження, що Вольдеморт — це команда настрою. От в них буває, є така хороша хвиля, і вони починають непогано так активно діяти, досить мало в них там браку. І, в принципі, ця команда показала, що... Ну, от, принаймні, в цьому матчапі все не так очевидно. Ну, ясно, що вже після другої мапи. Але ж тут питання в тому, що те, що я казав раніше, що всю дорогу Cyber Legacy доганяли своїх опонентів. Ну, це було так.
Так, це було так. Це було так. Так, це було так, і рапіра від Спектри. Навіть ну, рапіра є, їх навіть не врятувала. Давайте вже дивитись доту. Давайте дивитись доту. Насправді, чесно, трошки скептично я ставлюся до цього Урси. Не знаю, наскільки це буде дієвий герой проти Терорблейда. Якщо б ми, до речі, з тобою забули робити свої прогнози. Я щось забув про цю рубрику нашу традиційну. То я б, напевно, поставив тут на драфт Cyber Legacy. Він виглядає таким більш мені зрозумілим і метовим, чи що. Але якщо Волдеморти зможуть з цим Урсою, з Кентавром, з Ліною заагресувати і знайдуть якусь свою на лініях вбивства кіли, то Терорблейду можуть і не дати тут нафармити і всіх вбити. Тому ми маємо всі шанси побачити таку ж от, таке ж потужне протистояння, як на другій карті. Така от моя думка. Початок точно буде динамічний, це факт. Та, це факт. А тобі що Олексій підказує? Ну от мені більше теж подобаються хлопці зверху, тобто Вольдеморт, Снепфайр, Ліна, Кентавр, Рубен і Урса. Ну от якось, не знаю. Він якось, мені здається, навіть простіший по виконанню. Ну ти знаєш, в певній мірі, можливо і так, але я не сказав би, що там у Cyber Legacy щось дуже складно. Це теж не є щось таке складне. Тут буде багато залежати від Фенікса і його супернови, і чи зможе його розбивати, фокусити Снепфайр своїм Ліл Шредером. Це важливо. Так. Ну що ж, розходяться команди по лініях. З'являються твої улюблені, Олексій, перші варди на карті. Ну тут я дивлюсь на ці два варда на центрі карти, вони такі не дуже. Ну, це такі варди собі. Традиційні лейн-варди для мідерів, щоб бачити один одного. Коли і руну заодно. Та і руну заодно. Ну, зрозуміло, так. Да. Ні, ну варди це така штука дуже цікава. Тут дуже велике поле для творчості і можна вчитись цьому, можна сказати, все життя вставити варди. Так, ну що, знову дві знизу, контрактів дві зверху. На Меджикала накидали. Я не розумію, в чому суть. А ні, там, бачиш, ще один кинули на Кумена, окей. Так, дві зверху і Девардинг. Вау, Слеєр знімає вард. Молодець. І це дуже зараз погіршить Ленінг для Віша. Насправді, хоча, в принципі, Magical мілішний, і тому Віш все одно має тут стояти плюс-мінус. Плюс-мінус непогано. За рахунок того, що просто, що він рейнджовий герой. Ось, а внизу? Що в нас тут внизу? Урса там. Урса, так. Урса. Урса. Поки що не бикує особливо, а що йому бикувати? Йому треба фармити. Там Снапфайр уже навалив нормально так. Близі. Коди, так, близі. Рубік на топі отримав підсрачників, вибачте за слово, і відходить теж. Засуджую. Засуджую, вибачте, щось вирвалось. Не страшно, у всіх буває, це нормально. Так. Ну, та спокійний початок. Спокійний початок. Кріпів водять, кріпів б'ють. Ніяких особливих рухів ніхто не виконує. І насправді той ФБ на першому рівні тут будь-кому важко зробити. Це вже з другими рівнями Рубік з Кентавром, можливо, будуть пробувати. Тут зараз Скумену боляче. Дуже боляче. Підставився він під стан і болт. І що, невже Ніква... Не доб'є. Один удар відділив Кумена від смерті. Підставився просто він. Необережно. Потрібно бути обережним. Зараз Слеєр загине. Ні? Дав стан. Намагається піти. Стіків нема. Це все ж таки вижив він. Фейрік використав. А от Панкольєр ФБ.
Снайпер Б, і його робить Йол на Снепфайр, і паралельно... Ага, вона віддалася нейтралам, окей. Венчфул Спіріт віддалася нейтралам. От бач, нейтралам віддаватися — це таке собі, тому що ти ніби не віддаєш ворогу грошей, але значно довше сидиш в таверні, 23 чи скільки, чи 25 секунд — це багато. Це багато. От. Ну, але за цей час, мені здається, вона вже була на базі, і вже би могла телепортуватись, по суті. Тобто, чи вона зберегла хоч якийсь час? Ні. Здається, за цей час вона б добігла до бази спокійно. Ну, таке, типу, майже нульовий п'ятірка, профіт. П'ятірка тут завжди страждає. Це якийсь просто косплеєш, бігаєш постійно, косплеєш жебрака. Ой, ти не застав доту, коли саппорти справді страждали. Чого? Що було? Ну, було таке. Було таке зараз. Колись... Ну, в чому це? Ну, наприклад, варди були платні. Кур'єри. Кур'єр треба було купляти, і потім ще його грейдити, щоб він літав. І він був один. Тобто, це боляче Терорблейду. Загине. Час... Так. Загине Терорблейд, це... А я тут тим часом дивився на низу. Нападали на Блізі, але у відповідь Йол отримує по голові. Ну, таке. Там Куман якось так досить глибоко зайшов, а Венгі поруч не було, щоб вона хоч якось там хелпанула. І врешті-решт маємо те, що маємо. Ну от, ти знаєш, от ти казав про першу, ну, я тобі коли вчора, не вчора, на минулій мапі ми коли розмовляли, обговорювали гру, от початок був і на першій, і на другій досить динамічний. От і тут, знов? В принципі... Ой, боляче, Терорблейду, утікай! Тіче? Ну, 90 хп. І ще хілінг селф збили йому, боже. Як неприємно. Як неприємно. Стан. Ну окей, добре, що він хоч не помирає, але знаєш, це... В таких випадках наші аналітики деякі кажуть, краще б він помер. От, але в нього... Тому що він би появився на базі, фуловий, але в нього ТП на кулдауні, розумієш? Він... Так, я бачу. Та, він... Тому це, не знаю, зараз він просто спробує ліс пофармити. Йому ну, летить. Не склалось так, тангусик. На початку Терорблейда. Мета активовується. Пофармить ліс хоча б. Знову ж таки, Бігдемана внизу спробують бити. І просто розстрілює його Снепфайр своїм скатербластом, дробобоєм. Ну і плюс 3 руни зараз для Вольдемартів. Слухай, ну це брилегеці зараз дограються просто. Подивіться, що тут робиться. Рубік ганяє Слеєра. Хто кого? Хто кого мацує за деревом? Ух, який молодець! Wave of Terror залітає! Слеєр! Це було дуже красиво. І ще дуже красиво, Куман... дуже тоненька гра та... така. І ще й Куман кіл зробив. Він зіграв з Віженом, просто бігав коло дерева, то він не міг його побачити. Гарний момент. Гарний так. Момент. Це було красиво. Так. Як там у Урси справи? Урса? Урса вже має 2 асісти. Шкода, що не 2 кіли. Кіли робив Йол. І в Урси 32 кріпи. Все добре. А от на центральній лінії, бач, Віш, Ліна. Да, Ліна. Я бачу Ліну, 55 да. На 4. Нормально. Нормально навалює. Сьомий рівень вже. З половиною майже в той час, як Magical. Ну, трошки, хоча ні, зараз добиває тут балісту. Окей. Теж сьомий бере, в принципі, однаково. По досвіду в них. По левелу, по рівню. І це дуже, знаєш, от це дуже швидкий... Дуже швидка ротація Терорблейда в ліс. Зазвичай він йде значно пізніше в ліс. Хоча б там десь після 10-ї або на 8-й хвилині. А він через те, що так от його вбили раз і другий раз майже вбили, він просто одразу пішов у ліс. І через це... Я люблю я таких тіммейтів. Ну, знаєш, інколи це краще зробити так, ніж стояти на лінії, ти ні кріпів терпіть, не б'єш, я розумію, ні так, кріпів я не б'єш і ще й помираєш. Так що... Розумію. Інколи це єдино правильний вихід з ситуації.
якщо тобі дуже важко стояти проти харди. Бачиш, виявляється, цей ізілейн не такий вже ізілейн, по суті. От. Давно вже сказали, що, по суті, ну, це міняється з кожним патчем, але зараз отак от якось виглядає, що хардлейн став ізілейном, а ізілейн став хардлейном. Тому що, бачиш, виганяють. Ну, це ще залежить від героя, який тебе керрі, і як просто ви там відстояли перших пару вейвів кріпів, чи не віддали там якийсь кіл, ФБ. Гоу-гоу. 2000 попереду Волдеморти вже знову 3-1 рахунок на їхню користь. Дуже все добре. Дуже все добре в них. На початку цієї мапи. Віш. Восьмий рівень вже. Ну, я хотів би якісь бачити вже кіли від Віша. Він може вже. Він же може. Можливо, дофармить тревела. Так, напевно, дофармить тревела. І тоді спробує десь щось, якийсь смоук, або просто ТП і ганг. От. Настільки так, все... Тільки... Так, так, кажи. Думаю, тільки візьме тревела і... О, тут у нас бійка на боті. Так. Ага. Ну і тут, що? Тут і на топі бійка. Тікає. Бікдам. Тікає. Намагаються його вбити. Уже замахувався таблетчем. І куди він? За карту хотів вилетіти, не вийде. А паралельно ти казав, що на боті було, так? Так, там було на боті, і там теж досить серйозно постраждала Урса, але все ж таки, до речі, втік. І, так, якщо от мідер, так от, чи там нехай Ліна, так от першим предметом збирає собі тревела, це означає, що в неї дуже добре все. Тому що, ну, рідко можна побачити, ну, досить рідко можна побачити, щоб тревела першим предметом, зазвичай там, не знаю, купують собі якийсь еульчик, якісь пару нульчиків в неї. Ну, вона один нульчик взяла. От, але це дуже швидкі тревела. Дуже швидкі тревела. Самі швидкі тревела в моєму житті. Ох, і в неї ще й Faded Brooch. Подивися, в неї Movement Speed під третьою пасивкою 500 32. Капець, я бачу, так. Це майже хейст. Це просто майже хейст. Вона Феррарі. Ну що, помер Бігнам, як думаєш? Думаю, що так. Ізі просто. Просто з'їли. Так. Так, ну Cyber Legacy треба щось терміново робити. Викликати капечну. А ось ідуть. Диви, нагору ідуть, зараз будуть битись. Диви, зараз Рубіка і Ліну будуть ловити. Чи не будуть. Ну хоча б Рубіка давайте. Ну, Рубік. Намагається скрутити ногу. Ліну вони ніяк не зловлять з її Movement Speed'ом. Це нереально. Там за нею кур'єр літає просто і не може донести паличку. Паличку, щоб грейднути стіки свої. Нарешті. Нарешті це сталося. Це при тому, що в неї пасивка ще не в 4 вкачана. 4 буде, то в неї буде просто хейст. Вона має wide let, ну в неї просто це шалена швидкість. І з 50-ту хвилину, що там рунки позабирали, був скан, але віж звідти забрався просто. От, 10-й рівень хоче взяти. Йому головне не помирати. Ось, і тоді все буде добре в цій ліні. Головне не помирати. Рубік, що там він викрав? Торент, дуже приємний. Звичайно, було б краще як смарочку, але торент теж дуже добре. Ну от, кентавр вже з худом, транквіли. Має інфюз рейндропи, це йому теж допомагає. Урса, подивись, куди, як далеко зайшов Урса. А Урса буде БФчик купувати, Battlefury. Ну, теж на тебе. Знову три позиції лідирують Волдеморти, три кори їхні. Другу гру поспіль. 5000 в них перевага на 10-й хвилині, Олексій, це 5000. І в Magical тут не зрозуміло, кого проблеми. Ой, що це він так тут накастував, все криво. Пішов ультимейт від кентавра, котиться сюди Блізі. І всі просто розходяться. Хоча зачепили кентавра, але починає плювати бабуся, але думаю, що... В нікуди. Що в нікуди, так. Плює в нікуди. Ну все, бійка
Не розпочалось. Закінчилось, не... Не розпочався, так. Всі таки понатискали всі кнопки, побігли один навколо одного і розійшлися. Саме так. Я так, чомусь... Як там у Террорблейда справи? Так, у Террорблейда справи, ну... Це погано. Не те, щоб погано. А, ні, не погано. Я плюс-мінус. Угу. Плюс-мінус, так. Ну, теж він більше з лісу він би і не міг винести, так що можна сказати, що все нормально. Барабани вже є, і собі фармить. Але пора, мені здається, команді Voldemort пробувати якісь натискати дим омани використовувати і йти кудись. О, хрест, Рубік, те, що хотів. Ексмарку викрадає, і можна легко робити вбивство. Дуже хороший скіл він собі отримав. Так. Це правда. Ну що? Я так розумію, Ліна просто хоче дофармити Еул і залишитися 300 золота. І після цього вони точно спробують, напевне, якусь вилазку організувати. Ось. Дурачо, в принципі, теж не дуже той спішить, якщо він, оскільки він купує Battle Fury, це теж означає, що він хоче пофармити. Тому, можливо, Voldemort і не будуть кудись особливо спішити. Ось. Але Ліна хоче вбивати. Це такий герой. Ліна хоче виграти карту, мені здається. Так. Ну, віж. Недаремно його OG брали стендіном. Угу. Так просто... Він так виділяється, так, насправді. Тут я згоден. Особливо на так. Цій карті поки що. Метаморфоза від Террорблейда хочуть спушити вежу, як Ліф. Їде на своєму Феррарі сюди Ліна. І що? Йол! Можуть його вбити. І я не пам'ятаю, бій. Кидай. Ух, який стан подвох від Віша! Намагається бити Меджикала, Лагуну скастували. Хуфстоп подвох від Бугі. Дабл кіл. Оформив Йол. Ліна настріляла всім просто, як має бути. Там все вони гарно зробили. Там і Снепфайр, класний ультимейт дала. Під стан потрапляє ще й Блізі. Намагається викотитися звідси, але його просто недостатньо трішечки шкоди Вішу. І Блізі втікає. Так, буде жити. Майже. Якби ж її Блізі вбили, було б зовсім. А де помер Урса? Опа. Кого? Я щось не помітив цей момент. Стоп, хто це його був? На хайграунді тут десь помер. Фенікс з Терренблейдом, окей. Значить, це паралельно було. Добре. Непогано. Ну, тоді, знаєш, тоді не так то вже й погано все, якщо вбили Урсу. І це до БФу його вбили. Тому що досі немає Battle Fury. Зараз він його дофармить на цих енчентах. Але. 7-3. Ну що, продовжують фармити? Я не знаю, ну, фармлять та й фармлять. Окей. Подивимося, хто буде переможцем в підсумку після цього фарму. Давати це фармити Терблейду – це завжди погана ідея. Да. Але поки ну, що... Ну, я ж думаю, вони розуміються, у них же і Ліна теж фармить, я думаю, що... Це вони чудово усвідомлюють. Так, що по рунам? Забрали дві рунки. Хлопці Cyber Legacy, і зараз, судячи з усього, дві заберуть також Voldemort. Так. Віша, можна сказати, офіційно хейст 545. 5 movement speed йому недостатньо до хейсту. При тому, що він... А, він виклав Windlands. Якби в нього був Windlands, в нього був би більше. Ну, він же його в EU зібрав просто. А, точно, перепрошую. Я щось не зорієнтувався. Як тут? Бабка опинилась? Що це було? Хороше питання. Хороше запитання. Як вона туди? Ну, я бачу, тут якісь синтряки стоять. Очевидно, вона девардила на стороні лінії кентавру. Боляче, був же стампіт, і його не відпустять. Так, мінус 2. І на барабанах йдуть в атаку Сейбл Реджісі. Розумію, що там немає двох героїв. І Ніква теж помре. Черговий стан. Ой-ой-ой, віш! О-хо-хо, ну у нього є Еул, його, ну бачите, ну його неможливо наздогнати просто. Він супер швидкий. Головне не підставитись йому зараз під стан або свап Vengeful Spirit.
Так, до речі, треба не забувати, що там є свапи, можуть... яким би ти швидким не був, тебе можуть просто... опинити там, де ти не планував опинитися. Так. Ну, ти дивися, почалося все з якогось незрозумілого вбивства Snapfire. Потім вбивають Кентавра, ще й Рубік підставляється, і мінус вежа ще й в підсумку. Not bad. Дуже not bad для Cyber Legacy. До речі, я тебе завжди хотів запитатися, а є Counter-Strike команда в Cyber Legacy? Чи так. Не... Є, так? Так, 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 є. Ну, мабуть, якщо порівнювати з Дотою, вона послабкіша. Хоча є там Денис Костін, колишній гравець Наві. Ну, він уже десь роки два не може собі знайти нормальну команду, притулок. Ага. І ось ніби Cyber Legacy непоганий колектив, як організація, плюс Рошан для Урси, я так розумію, ага. Так. А, але щодо результату, я не знаю, наскільки тут можна порівнювати. Ну, тобто, умовно, якщо Cyber Legacy тут ще мають слот на лізі, да, там вони якось кваліфікувались, ага. Щось десь грають, то Cyber Legacy, так, в другому дивізіоні, то... Cyber Legacy в Counter-Strike — це, мабуть, такий третій дивізіон, знаєш, uh-huh. Щось, так, за великим yeah. рахунком. Ну, з іншого боку, знаєш, вони досить відносно недавно почали свою експансію в кіберспорт, як на мене. Ну, тобто, організація вже ж така, ну, декілька років їм точно є, але от щоб сказати, що у них були там якісь нормальні такі сильні ростери, то ні. І побачимо, треба дистанція, тому що зазвичай, якщо організація з'являється, то вони вже починають працювати, ну, ти знаєш, і менеджмент, там, і психологи, і так далі, і так далі. Побачимо, треба час. Поки що по Counter-Strike точно, я думаю, по ростеру точно, по іменам слабкіше, ніж, ну, КС слабкіше, ніж Dota. Ну, тому що в Dota зовсім нещодавно з'явилася на арені ця організація. Так, але дивись, так. Знову ж таки, якщо говорити по персоналіям, то це ж люди, яких кікали з своїх команд. Окей, там той самий Куман, той самий Magical, Blizzy, їх же кікали з своїх попередніх колективів. Тому, типу, вони ніби по іменам так, але, ну, якщо вони не утримались в тих командах, яких були, то, мабуть, теж є над чим поміркувати. Є, це точно. Ну, окей. Трішки тим часом просто продовжувався кач, фарм. Ніхто... якихось, крім того, що Рошана забрали, Волдеморти, нічого особливо не сталося. І тим часом Terror Blade уже друга позиція по нетворсу. Я не дуже розумію ось... Окей, можливо, я щось теж не розумію, але... Чому не пробують агресивно грати Волдеморти? Вони зараз дуже сильні. І... Ну і гіду треба реалізувати, так, як мінімум. І гіду реалізувати, і цю Ліну, яка з прокасту там любого героя може знищити ще плюс один нюк якийсь тіммейта саппорта. Я не розумію, для чого вони продовжують цей фарм такий дикий. Ліна, я так розумію, БКБ. Так, БКБ Ліна дофармила, ну можливо чекали саме цього предмету. Щоб от в Ліни був Blackened Bar, тобто, щоб в неї був якийсь не тільки Еул, який вона хоче використати, скоріше за все, для ініціації, а щоб в неї був ще якийсь, скажімо так, сейв ПКБ. Ну, подивимося. Взяла собі таланти, цікаво. Плюс 30 до шкоди і плюс 300 до здоров'я. Достатньо традиційні таланти для Ліна Кори, для Ліна, який грає, яка Кор є. От, ну і дурачо, БКБ теж хоче дофармити, от, на, можливо, вони чекали ось цих двох блекінбарів, можливо, так воно і є. Добили тут вежу безкоштовно, і починають, вже немає Т1 веж, вже Т1 веж немає. Так, ну треба, треба, давайте, хлопці, побігли вперед. Вони дуже хочуть, я бачу по їхнім очам, що вони хочуть побитися. Та, звичайно, в них Урса. Так, у них Урса і у них Гіда. Давайте, давайте, давайте. Гоу-гоу-гоу. Так. Ми... Тут же ж нікого не спіймаєш. Бач, дуже грамотно, дуже розумно тут граючи Cyber Legacy. Вони розуміють, що ці хочуть побитися, але вони їх не годують. І це дуже важливо, не годувати суперника, коли він хоче
тебе з'їсти. Це дуже важливо, це таке тоненька грань. А до речі, у Cyber Legacy там же тренер Арзік, да, наскільки? Так, так, саме так. Це колишній тренер. Він навіть на мене в Твіттері підписаний, уявляєш? О, круто. Це колишній... Не знаю, з чим це пов'язано, але підписаний такий. Ну, чекай, я... ти відома особа так, ну, в кіберспорті. Стоп-стоп. Але, ну, не в Доті, напевно. Ну, все я одно. Навіть задавав питання з приводу саппортів, і він мені відповідав. Я там задавав про самих сильних саппортів на сьогоднішній ага. день, і він мені дав свій топ-3 саппортів. А, цікаво, що він сказав. Було дуже подивишся приємно. Інсайдом. Так, я знайду цей твіт і ага. скажу тим. Не тільки ага. Він написав ще там декілька людей. Ага. А, я, здається, щось бачу. У нас бієчка, бієчка, бабки дуже боляче, вона крутить ногу. Ну, хлопці, треба битися, чому ми тікаємо? Ну, давайте поб'ємося. О, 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 пішло, пішла вода. Урса під БКБ, робить мінус один, там Куман. Ну, чому ж ви тікаєте? А, яйце, все зрозуміло. Так. Треба забрати цього Араміса. Араміса підняли. Гине Араміс. Так, Урса! Вже мінус два, і тут загине. Є Єгіда, відновився. Це лише Єгіда. Три в три. Але треба тікати все одно, напевно, так? Ну, навіть не знаю. Ліну вбили. Угу. Там був на початку дуже крутий свап від Венге. Вони майже вбили Блізі, і Венга свапнула. І от якби вони вбили Блізі одразу, то... Хоча він там все одно не дуже багато імпакту зробив, підсумку його все одно вбили. От. Ну, але бачиш, от... І тут у мене питання. Чому ми дочекалися до того часу, коли в Террорблейда вже є Блекінбар, Яша і Драгонленс з барабанами? Чому ми не пробували йти раніше битися? Для мене це питання поки що таке відкрите. Окей, нічого катастрофічного не сталося, але... Mm-hmm. Але ви мали Єгіду, і ви не змогли виграти файт. Ви просто побилися, просто рівний файт. Це так не має бути. А що буде далі? Так, що таке? Слухай, от тут біля аванпосту нижнього, дивись, варди. Вони їх не знімають навмисно, тобто вони їх бачать, але не знімають навмисно, так? От стоїть сентряк, і ось стоїть вард. Цей вард, прям... його вони не бачать. Щоб його побачити, потрібно поставити опс. Або кур'єром підбігти. Тобто він же ж стоїть на хайграунді. Ось, тому, щоб зняти цей вард, потрібно якось туди, або кур'єром підвести, або поставити опс. Ось. Коротше, чекнути, чи там нема варда. Вони це не зробили. От. Ну і насправді... Бачиш, цей сентрі 1.50, а опс 2.30. Тобто сентрі поставили раніше. І тому, можливо, і не перевіряли після того. Таке теж може бути. Смоки. Здається, були тільки що, і вони одразу злетіли. Ой. Ніква. Відступив на свожбаклі. Так. Ну що ж, ну все одно якихось там 2000 наростили зверху ще Волдеморти переваги. Ось у Ліни з'явився Хайперстоун. Вона кірасу буде собі. Та скільки можна ваші паузи? Я вас прошу. Ну, знову Блізі, до речі, відключається. Угу. Ну от 7000 префарму тут у Волдемортів. Ну насправді, ну по відчуттям, по грі, принаймні по їхнім діям, ну, немає такої прям... Ну, це не відчувається поки що, тому що, так. Якщо порівняти з попередньою, то в нас бійок майже немає. Хоча драфт значно агресивніший у Волдеморт, ніж точно. Попередній. Тому що в попередніх іграх їхній драфт був на пуш орієнтований, а тут якраз на файт. Урса, Кентавр, Ліна, це все файт-герої. І вони не файтяться, дивно. І Урса купляє БФ і фармить. Проти терора. Це. Ну окей, можливо, вони точно краще знають, що роблять. От, тому побачимо. Поки що ж вони мають перевагу, так що чекаємо. А стосовно пауз, ми з тобою говорили, я хотів ще запитатися, а як в Counter-Strike з паузами? Тому... Справа в тому, що всередині раунда неможливо поставити паузу. А якщо хтось відвалиться?
Ну, це вже якби проблема. Там є просто є такі певні умови. Якщо там він, наприклад, відвалиться до того моменту, як був як була нанесена шкода, то раунд можуть переграти. Тобто там робиться бекап. Ага. І, типу, ну там зберігаються гроші, там, твій бай, там і так далі, твої гроші, ну, те, що ти купив. Тобто, наприклад, ти граєш там рахунок 10-10. Угу. Ну там так. Почав, от ви граєте, і там. Ну, мені здається, що в Доті просто цим паузами зловживають. Ну, за великим однозначно, рахунком. Однозначно. Більшості випадків. Ну, це я навіть в цьому впевнений. Тим більше, знову ж таки, не хочу нікого образити, але подивившись вже, вивчивши трішки ком'юніті людей, я, в принципі, не здивований, що це може використовуватись не дуже, якби, в такому чесному... чесних таких випадках, так? Uh-huh, uh-huh. І в Counter-Strike, якщо от ти граєш раунд, ти можеш поставити от технічна пауза, в началі раунду, наприклад, на початку раунду, в тебе там щось відключилось. Раунд то йде скільки там? Ну, 1 хвилина 45 секунд. Uh-huh. То що в тебе може статись за цей час? Ну, рівно нічого. Тобто, ну, якщо в тебе там пропав інтернет, то в тебе, скоріш за все, він не пропаде в тебе, коли ти перестрілюєшся з чуваком. А тут ти, типу, ніби б'єте один одну, і тут пауза залітає, розумієш? Ага. Тобто це, воно, ну, наводить на думки. І якщо, наприклад, це відбувається під час якогось замісу, якогось екшена, і хтось відлітає, то це просто, ну, це просто такий, якби, така ситуація. Пауза жметься в кінці раунда, і тоді вже, якщо була, ну, наприклад, ти робиш мінус, твоя команда робить фраг, наприклад. І після цього чувак там вилітає. Ну все, раунд дограється в будь-якому випадку. А якщо не було шкоди в раунді нанесено, то просто переграється раунд і все. Тобто пауза ставиться тільки між раундами. Тільки між раундами. Ну так, ну тому що у вас є оцей момент, що півтори хвилини всього-навсього. Так. І ймовірність, що в ці півтори хвилини щось станеться, вона... Ну, вона мала. Ну, так, вона дуже низька. Так. І просто якщо в тебе дійсно там якась проблема, то ти, типу, якби кажеш, або там, наприклад, в тебе там відключилась клава, не знаю, там ще щось. Ти просто кажеш в TeamSpeak, там, і чуваки там швидко в чаті, типу, там, так-так, тут у нас проблема, там, ну, тобто. Зрозумів. Ну, бачиш, в Доті трішки по-інакшому. І гра Механіка може тривати ігри, та, 60 хвилин. А може 30. А може 30, а може і 15. Ага. Тому... Ну, до речі, 15 хвилин я ще не бачив ігор. Ну, це такий вже зовсім мінімальний. За цей час справді може різне трапитися. Так що, хто його знає, хтось там... Зараз кентавру буде боляче. Ні, блін, канувся дуже вчасно. Угу. Ну, дивися, що за цей час сталося? Втратили на топі вежу і на боті. Тобто розмінялися Т2 вежами. Ось. Я продовжую не дуже розуміти, чому Волдеморти не пробують битися. От, так, і реально, це хороше питання. Чому так? Ось, ну от смок зараз. Ну зараз. Байтять на дурачо. В нього з'явився МКБ, з'явилося. Але в терора вже є манта. І Ultimator, у нього скаді скоро буде. Стрибають. Свап! Знову ж таки чудовий від Vengeful Spirit починає прибувати. Бабуся, дуже боляче Рубіку. Мінус, Рубік закотився блізі, чудово. Дурачо хоче когось вбити. Вбиває Слеєра, непогано. Сандер використав Кумен, один в один розмінялися. Що далі? Віш. Боже, подивись, які там куски, але є стан. Прекрасний, Лагунка залітає. В Кумена манта добивають. Ну, нарешті, але є Супернова. Починає палити, мінус робить Фенікс, Бугі тут залишився сам, а де Урса, а де Ліна, всі померли, він помирає, це 2 в 4, а чому Урси тут нема? Ну, Урса, бачиш, видно, Урса сильно постраждала і скрутила ногу. Так, накивала п'ятами. Ну, якось так, не знаю, цей файт не виглядав впевнено. Скоріше, тут дуже гарно виглядало використання от всіх спилів своїх від команди Cyber Legacy. Угу. Так, була класна Супернова, і незважаючи на те, що вбили Terror Blade, Супернова підривається, вони встигають добити Ліну після цього, і Рубік взагалі на початку файту помер, він нічого не зробив. Один телекінез дав, це все, що зробив Рубік. Це дуже, ну, насправді в нього була погана позиція просто. Снепфайр щось там зробила, але цього було недостатньо. І все. А Урса просто втік з поля бою.
От. Як стендин, да? Як реально? Невже? А можливо це засланий козачок? Кажу, да. Ну, знаєш, немає синергії з командою і все. Він каже, ну типу, чуваки, а що мені там битись там, ну там, я програв, я там не реалізував себе там і так далі. А вони йому кричать весь чат, та ми Террорблейда вбили, де ти? Ну насправді так, здавалося, там помирає Террорблейд, я думав, що все, от нарешті ця бійка, але ні. Вбили Венгу, дивно, і Рошан. Сюди приходить, вже Фенікс починає з Санреєм палити. БКБ з'являється в кунки, і тепер, розумієш, просто Ліна випадає. Просто випадає, тому що там є так, два блекінбари. Так, якось вона неефективна. Ну, Ліна повинна воювати до появи блекінбарів у опонента. А коли на двох корах вже є по блекінбару, то ну, їй потрібно, типу, перечікувати цей. А це 10 секунд в доті, це вічність просто під час файту, 10 секунд. Ти не можеш це перечікувати. Тому вона буде фокусити сапортів, і ціль буде вбивати тих, в кого цього БКБ немає. Окей, спроба забрати Рошана, вона закінчується поки що нічим. І Скаді вже є у Террорблейда, метаморфоза готова. Зараз буде бійка, Урса стрибає, пішов стампід, свап, знову свап, і вбиваються ж таки Блізі. Чудова супернова, потрібно відступати, до речі, свап черговий від Слеєра, що ж вони Боже, роблять? Боже, Вінга просто красава. І Вінга тупо всю бійку тут зробила. І тепер дивися, що Ліна? Що Ліна, що там, де твоя магія? Що? Просто... Аліна! 25 Аліна! Здоров'я. Окей. Так, Альона. Це... Він назвав мене Ліна, а я не Ліна. А я Яна. Слухай, ну я тобі кажу, реально, от я дивився цих два свапа, вони просто були божественними. Так, свапи були класні. І оцей Урса лапками махає, а що? Вже пізно, вже пізно. Я, там стоїть Террорблейд в метаморфозі і просто відриває куски від Ліни. А Яна плаче. Біда. Мінус 4. Це там більше, ніж більше. А що тут сир робить, валяється просто? Окей, просто залишили для кунка посеред лісу. Забрав кунка сир. Ну от і все. От слухай, і все. Да. Щось я хотів таке розумне запитати і забув. Давай. Це вже так, немає пригадаєш. Значення. Ну, так. Давай так, не будемо знову, бо ми в минулій грі теж хоронили команду Волдеморта, вони взяли і виграли. Ні, слухай, вони весь час мали перевагу, давай так. Ну, зараз, так. І зараз, до речі, теж мали перевагу, але вже відіграли в нуль. В нулі, так. Ми знищили вежу і нулі графіки. Що нам Dota Plus каже? Шанс перемоги пітьми 82% оновився графік. 18-15. Печалька. Так буває, коли ти пікаєш Ліну і Урсу і не б'єшся. А, я хотів сказати, що я не можу зрозуміти, чому люди пишуть транслітом. Вони не можуть встановити собі просто нормальну розкладку, чи що? От що не дозволяє людині писати нормальною мовою? Ну, я про чат, так, звісно. А, в нас просто... Людина, яка... Це ж флолкер, так, це постійний ляч, йому всі це питаються, чому, але... Це таке враження, знаєш, це якась принципова позиція. Відповіді ніхто так і не отримав. Типу, я... Я художник, я так бачу, знаєш, типу. Я художник, я так бачу. От. Ні, насправді в нас був один глядач, в якого, типу, справді не було розкладки, чи що, української, тому що... Ну як типу... не було? Ну почекай, в тебе комп'ютер під рукою. Ну він в Чехії ну, живе, він в Чехії. І що? Я і не що? Знаю, ну якось він пояснював, що... Не типу... може поставити я та саме розкладку? Я не знаю, але якесь ну, було пояснення. У мене погані новини для нього. Тому що, ну, пахне раком. Рачком. Ну, реально, мені здається, що це якась такий, знаєш, як фетиш. Фетиш такий писати транслітом. Так, що у нас зараз знову буде напад, судячи з усього. Намагається Вольдемарти відіграти. Когось тут спіймали, але нормально так підсейвлює. І знову свап.
Ну, Йолк! Ну. Ні, ну це не серйозно, це. Кунка лаг. Це такий, знаєте, лаг, типу, це якийсь. Який лаг? Покажи мені скріншот, що в тебе там інтернет падає, не падає. От я не вірю, от реально, ну тупо не вірю. От просто. Знаєш, от таке взагалі просто. От оці паузи в доті, вони, ну це просто, це таке нахабство. Посередині файту. І ти, типу, не можеш ніяк піти, лаг, у мене лаг. Ну так викинь свій комп'ютер в помийку, купи собі новий інтернет нормальний, не знаю, докупи собі ще один кабель. Йолоп. Я не про лаг, я в цілому про дію хлопців, розумієш? Ну, це просто... Ні, я тут ти... плюсую, звичайно, повністю. Це, ну, це якось... Це максимально незрозуміло. І при тому, що посередині бійки. До цього ну так, реально, от посередині бійки, знаєш, що бісить? Лаг, у нього не... я не думаю, що у нього такий лаг, знаєш, от... що таке лаг? В моєму розумінні. Коли в тебе йде, якби, екран іде, як по кадрам, да, в тебе дик-дик-дик-дик-дик. Ну, не вірю я в це, ну, не буває так. Якщо в тебе йде стабільний коннект, нормальний комп, то в тебе не може бути посередині гри лага. Не може бути. Він може бути один там десь, або якщо він з'явився один раз, значить він був десь другий раз, значить він був третій раз, значить це відбувається періодично, регулярно, а не в тебе посередині гри. Ну що, це якесь свинство, неподобство і неповага до інших. Реально. Ну, тобто, в тебе лаг зараз. Окей, якщо в тебе зараз лаг, значить він в тебе буде і потім. І значить він в тебе був до цього. Значить ти не за контролем, значить це твоя проблема. Ну, правда. Так, ну ти, насправді це реально. Ти професійний гравець, це твоя робота в кінці. Звісно, звісно. Ти... Це твоя робота мати два інтернети, мати нормальний стабільний комп, нормальний навіть, стабільний зв'язок. Або навіть і два комп'ютери, що це так... Це знаєш, Тесь, я дивлюсь, він типу там раз, типу пауза, і чувак лівнув. Ну так зрозуміло, що він буде лівати, типу в нього щось там зламалось. Ну ми з тобою дивимося, коментуємо гру. Mm-hmm. Я скільки граю. У мене там комп'ютер стоїть уже там, от конкретно тут, цей інтернет, йому вже 10 років. Я скільки граю? У мене не буває нічого такого. Якщо в мене лаги, якщо в мене якісь проблеми з інтернетом, то я починаю штурмувати там провайдера, там лізу в комп, там і так далі, і так далі. Mm-hmm. Чел взяв, лівнув щось, типу в нього щось там зламалось. Так, окей, бійка продовжилася, мінус Рубік, Меджикл виживає. Покотився далі в лізі, в'їж печеньку від бабусі, намагається підсейвити. І... Ну, тічуть, ні. Ну, Йол не втече. Йол не втече, а от Віш врятувався. І програють бійку тут Волдеморти. Знову чудовий свап від Vengeful Spirit, насправді. От, Рубік байбекається до гри. Ну і Terrorblade виходить знищувати будівлі. Коли у вас на базі Terrorblade, це сумні новини для всіх. Там ще Magical з Double Damage, в них досі є Сир, Егіда. Бугі намагається щось зробити, є там стан від Ліни, але це все вже як комарик, розумієш? Лоскоче комарик цього Terrorblade. Вже... Правда, закінчилась метаморфоза, піднімають його під стан, але це Егіда. Це Егіда, за 8 секунд у нього буде БКБ. Чи зможуть його ще раз зафокусити? Стрибає сюди Бугі, непогано. І свап знову від Слеєра. Що ж він витворяє? І контратака. Мінус Рубік. Не виходить зафокусити Кумена. Дуречок хризається. В нього баш. Непогано, але... А ну ж сукни від ногу хоча б. Ну... Ні, ні, втік. Ні. Просто Сандер Кумен з своїм угу. союзником. Ой, боляче. Печенька. Не печенька, а ця плювачка. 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 Так, непогано. Ліна. Бугі. Вбили. Стампід, згоріла Ліна, згорів Рубік. Урсі теж боляче. Фенікс всіх палить і хілить. Бугі, скоріше за все, теж відправиться в таверну. Так, є стан, але даблеч не встигає він зарядити. Міг би вбити Фенікса насправді тут. І ще Йол. Йол, здається, після байбеку, ні? Так, він після байбеку, він його раніше вже робив. Що, друзі? Terrorblade просто там знищує будівлі. Team Wipe. Це несправедливо, хоча кому я це розповідаю? Справедливості в цьому світі не існує. Це точно. Безумовно, Венга — це MVP цього матчу. Так, ніхто. Так. От просто ніхто. Тут... Ні, ну може ще Фенікс, ладно.
Фенікс може. Ну, гарну позицію Бік нам займав, і супернови були хороші тут. Та. Так, але так. Венга справді забожила. Венга просто там таких дуже тоненьких дій, буквально там... Ну, от, кожна дія, вона просто була максимально ювелірною. Особливо зараз, в останньому файті, коли вони вбили його, збили гіду. І там всі були шанси його вбити другий раз, але свап. І все. Ну що, повністю камбекнули в гру Cyber Legacy, 11 тисяч. Ну, перевага по нетворсу. І питання, яке в мене було, воно залишається. Чому Волдеморти фармили проти Террорблейда? Чому Урса купив БФ Battle Fury для фарму проти Террорблейда? Чому Ліна фармила мільйон вже років? Вже вирішили отак просто перефармити. Ну, не вийшло. Не вийшло. Террорблейд каже, черговий раз підтверджує те, що проти нього так, напевно, свап, не можна черговий фармити. Свап, черговий свап, на кого тут нападають. О, це якийсь дивний свап, це самогубство було тільки що від Vengeful Spirit. І що? Відійдуть метаморфози від Тереблейда. Тікають. Є, станчик непоганий, йол. Ай-яй. І ще й Ліну в Еул підняли, Блізі її не було. Боже. Це було, це був тільки що тут мідер команди Голдемор. Так, Урса навалює. Давай, можна щось виправити в цій ситуації? Ну, Урса, а чо пішов? А чо пішов? Закінчився енрейдж і все. Бугі спалили, нього немає байбеку. Коротше, з цими паузами, Андрій, я думаю, треба вводити якісь, знаєш, типу, обмеження на технічні паузи. Так, типу, от технічна пауза має бути там 1-2 за гру на команду, умовно кажучи. Це, я думаю, це є прописано в правилах. Кунка, Magical майже вбили, але майже не рахується. БКБ просто буде жити. Прекрасний торент від нього. По двох. Репер кіт тут намагається ще якось рятуватися. Хоча би ілюзії знищує дурачо. Але... Але... А, я ще я придумав. Слухай, я придумав. О-о-о. Коротше, була така... Ладно, давай зараз файт додивимося. Знов може, свап! Вийде, все ж знов свап. Знов, знов цей свап. Стампід. Бугі намагається відступити. На хрест садять Бугі. Є Глімер. Це, можливо, його врятує. Форстаф і дурачо. Ну цей Урса стрибає, і що? І він не може, він біжить, не доганяє, там Глімер, від нього всі розбігаються. Просто... БКБ вирізається в Кумена, там Енчент вже б'ють, кріпи, якщо я не помиляюся. І Фенікс знову забожив. Ну все, гра завершилась. Аліна відпушує кріпів від так. Трону, ну це її не врятує вже. А я придумав, чуєш? Дивись, в Counter-Strike була така історія, називалась Fade to Black раніше. Коротше, коли ти гинеш, в тебе монітор повністю чорний стає. Ага. Зрозумів? Так. В Доті під час паузи треба просто тупо м'ютити монітор кожному гравцю. Я тобі кажу, 100%, щоб не було можливості проклікати. Тобто...